Антитерористична операція або АТО – події, що були на початку війни з Росією. Але чому ніхто вперто не називав це війною? В цій історії, друзі, дуже багато білих плям. Приміром, чому не був звільнений Луганськ і Донецьк, які вже фактично перебували в нашому оточенні? Хто дав можливість проросійським бойовикам швидко перегрупуватися і укріпитися? Як виникли котли в Іловайську та Дебальцевому? Мінські домовленості? Чи знали ви, що на документі, під яким підписалися представники України, були і підписи терористів? Парад Порошенка, пізніше непідготовка Зеленського. Все, що так тригерить нас до сьогодні. І про це ми теж поговоримо. Це надзвичайно важливий і цікавий епізод, друзі, де ми розкладемо події, з яких почалася війна. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Відлік цієї історії починається у 2014 році. Революція Гідності, втеча Януковича, Росія починає окупацію Криму. В кінці лютого я поїхав в Крим знімати все, що там відбувалося. Далі були тисячі подій в Києві, на Сході, Півдні, Криму. Всі вони злилися, переплуталися в пам'яті. Я хотів би спробувати покроково відтворити ці події, щоб зрозуміти причини, наслідки, побачити картину в цілому, наскільки це, звісно, мені вдасться. І для цього запросив безпосередніх учасників. Відомого добровольця, учасника тих подій Євгена Дикого, відомого генерала і також учасника АТО Сергія Кривоноса та історика, що написав кілька книг про цей період – Павла Гайнишника. Друзі, Євген Дикий, колишній військовослужбовець Айдару, а нині науковець і директор Національного антарктичного наукового центру, публіцист і громадський діяч. Як ви особисто, як науковець, як людина-гуманітарій, на мою думку, далеко від військової справи, все ж таки вирішили стати бійцем Айдару, долучилися до війська, і що стало відправною точкою для того, що все, ми відкладаємо цивільне життя, йдемо у військо. Бо в 2014 році, навіть на відміну від 22-го, такий вибір, він не був масовим. Це було якраз абсолютно логічним продовженням самооборони Майдану. От добробати, вони напряму виросли з самооборони Майдана. І, скажімо так, це був той психологічний стан, в який ми вже прийшли. Коли я там виносив 200-х і 300-х під будинком офіцерів, це вже була війна, по факту. І в ніч з 18 на 19, коли ми палили коктейлями бронетехніку, це вже була війна. Інша річ, що був дуже короткий момент такої ейфорії, коли закінчився Майдан, закінчився нашою перемогою. От в цей момент з'явилась дуже коротка ілюзія, що все, стан війни припиняється, знов нормальне мирне життя, знов повертаємося до того, що було. Але ця ілюзія тривала дуже недовго, тому що, власне, в той самий день, коли ми святкували перемогу, в цей день вже Росія віджимала Крим. Звісно, що історія не знає умовного способу, але є одне питання, яке мучить мене вже 11 років. Все ж таки, чи могли ми відстояти Крим і таким чином унеможливити бойові дії на Сході і повномасштабну війну? Друзі, Сергій Кривонос, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Пан Сергій – генерал-майор, людина, яка фактично створила сили спеціальних операцій в Україні, стояла у витоків створення сил територіальної оборони. В 2014 році пан Сергій особисто командував обороною Краматорського аеродрому і не втратив жодного бійця, натомість завдав значних втрат ворогу. З 2016 по 2019 ви були першим заступником командувача сил спеціальних операцій. З 19 по 20 працювали заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони. В 22 році особисто командували обороною столичного аеропорту Київ-Жуляни. Ви в своїй книзі пишете, що все ж таки в Генштабі були сценарії відбиття ворожої атаки, власне, російської окупації. Чи можете детальніше розповісти про це? Ще до 2014 року, ще в середині 2000-х, були варіанти дії Збройних сил в різних варіантах. Вони були опрацьовані в багатьох варіантах, в тому числі варіанти, що якщо будуть якісь намагання захопити територію без відкритого оголошення війни з боку тої самої Російської Федерації. Були визначені частини військові, які могли це зробити. Це високомобільні десантні війська, певні частини, це частина сухопутних військ, частини повітряних сил
І це все було опрацьовано з урахуванням їхніх бойових можливостей. Ну, слухайте, я поїхав тоді на початку березня в Крим, ми знімали там фільм, я сам там ночував і в частині морпіхів в Феодосії з ними. А я вам хочу сказати, що вони не були готові. Внимание! Воины! Защитники родной крымской земли! Морские пехотинцы! Вы должны понимать, что нелегитимное правительство в Киеве, пришедшее к власти путем военного переворота, отдает вам преступные приказы. Там ніхто не був готовий. Я не можу говорити за морпіхів, я можу говорити за своїх десантників. Можу говорити за своїх спецназівців. За них я можу говорити. Чому в свій час генерал Замана, який на той момент був начальником Генштабу, не підписав бойове розпорядження? Питання достатньо складне. Бо я особисто ходив до нього з цим документом, цим бойовим розпорядженням, який сам писав, відповідно тих планів, які були опрацьовані. Він відмовився підписувати. Чому ж не підписав? Питання цікаве. До речі, у 2019 році генерал Замана отримав підозру у державній зраді за скорочення чисельності ЗСУ під час правління Януковича. Можливо, тут і криється відповідь. Але давайте повернемося до історії. Я трохи нагадаю, що відбувалося в лютому 2014 року. 20-го числа перші російські спецзагони висаджуються в українському Криму і розпочинають операцію із захоплення півострова. У Києві в цей момент на вулиці Інститутській силовики розстрілюють активістів Майдану. Це бачить весь світ практично у прямому ефірі. В ніч на 21 лютого тодішній президент Янукович тікає зі своєї резиденції у Межигір'ї. Того ж дня з'ясовується, що втік не тільки глава держави, а практично весь уряд та керівництво силових структур. 22 лютого складає повноваження голова Верховної Ради, близький соратник Януковича Володимир Рибак. Україна залишається без легітимного керівництва. На події у Криму реагувати просто нікому. Тобто фактично немає людини, яка може взяти на себе відповідальність і дати наказ задіяти плани оборони Криму, розроблені раніше. Друзі, ось тут взагалі хотів би трохи детальніше пояснити загалом всю складність ситуації. Фактично президент і вся верхівка втекла. Таких прецедентів в нас ще не було. Виникло те, що називають вакуумом влади. Тобто держава є, а легітимних, обраних та призначених за процедурою очільників, урядовців немає. Звісно, чисто з людської сторони можна запитати, Майдан же переміг, от очільники Майдану легітимні, чому вони не давали команду? В державному управлінні так не працює. Кожен чиновник другого, третього ешелону чи військовий хоче виконувати наказ когось, хто так чи інакше був обраний чи призначений за якоюсь більш-менш законною процедурою. Інакше це самоуправство та анархія. Тому в цей момент вся наша державна конструкція хиталася і трималася на чесному слові. Легітимність залишалася лише у народних депутатів. І потрібно віддати їм шану, вони змогли знайти, мабуть, єдиний можливий варіант у тій ситуації. Вони швидко формують нову владу і обирають головою парламенту Олександра Турчинова, політика, що підтримував Майдан. 23 лютого Турчинова призначають виконувачем обов'язків президента. І починається формування уряду. Аж через 5 днів, 28 лютого, Турчинов скликає Раду національної безпеки та оборони. Головне питання – Крим. І тут важливо нагадати, друзі, що на той момент в Криму уже захоплені парламент та Рада міністрів. Над будівлями висять російські триколори. Ще вранці 24 лютого Росія почала перекидати спецназ у Севастополь. Цих автоматників без розпізнавальних знаків у камуфляжах і масках журналісти влучно прозвали «зеленими чоловічками» на кшталт іншопланетян, які начебто і є, але офіційно їх немає. Практично усі військові аеродроми та військові частини у щільному кільці зелених чоловічків та місцевих мешканців, які вимагають, щоб українські військові склали зброю. Друзі, Павло Гайнижник, доктор історичних наук і автор багатьох книжок загалом по історії України. Є такі два, скажімо, основних погляди, що ми тоді могли, що Україна могла зробити більше і, скажімо, спробувати дати відсіч росіянам в Криму, і це би, в принципі,
скоріш за все, унеможливило би подальшу агресію, те, що відбулося вже влітку на Донбасі, і в 22-му році вже повномасштабна агресія. Або навпаки, якщо б ми були б більш агресивні, то війна почалась б вже тоді, в 2014 році, повномасштабна, а ми тоді були абсолютно до неї не готові. От ви, як думаєте, яка з цих двох точок зору більш, на вашу думку, відповідає дійсності? Якщо говорити про лютий, початок лютого, то тоді, власне, були шанси і була можливість приборкати першу, можна назвати її цією атакою. Це були маленькі загони. Друге, вони були не марковані. Тобто, якби їх розстріляти, то не було б того, чого боявся власне Київ. Спровокувати ескалацію. Цього не було зроблено. І це перша помилка, кардинальна помилка. Пан Турчинов був не готовий. Досить подивитися, що він скликав РНБО в незахищеному приміщенні, де можна було прослуховуватись навіть через стіни. На РНБО були присутні люди, які не мали права там бути. Не було введено військового стану. Зараз стенограма того засідання розсекречена, і прочитати її може кожен охочий. Знайти її можна на сайтах практично усіх українських видань. Я читав стенограму на «Українській правді». Отже, 28 лютого засідання РНБО відбувається у Верховній Раді. Як пояснював пізніше журналістам Олександр Турчинов, просто не було часу готувати і перевіряти інше приміщення. Присутня була Юлія Тимошенко, яка взагалі не була членом РНБО, але була в статусі щойно звільненої політичної заручниці режиму. Тож, мабуть, всі відчували перед нею якесь моральне зобов'язання. І вона також висловлювалася. Зокрема, відома фраза, жодний танк не повинен виїхати зі своєї бази. І третя, дуже Нагадайте, чия це фраза? Це фраза Юлії Тимошенко. Жодний танк не повинен виїхати. Давайте подивимося стенограму. Дослівно Юлія Тимошенко ще сказала таке, цитую: «Жоден танк не повинен виїхати з казарми. Жоден солдат не повинен підняти зброю, бо це означатиме програш. Ніякого воєнного стану та активізації наших військ. Ми повинні стати найбільш мирною нацією на планеті. Просто поводитися як голуби миру». Голуби миру. Ну, тут, друзі, без коментарів. Натомість міністр оборони Ігор Тенюх доповідав, що під прикриттям навчань відбувається концентрація російських військ вздовж усього нашого кордону. Навів і цифри. На Київському, Харківському і Донецькому напрямку 38 тисяч військових, 761 танк, 2200 броньованих машин піхоти, 720 артилерійських систем та систем залпового вогню, 130 різних вертольотів, 90 літаків штурмової авіації та ще 80 російських військових кораблів вийшли на бойове чергування у Чорному морі. Далі я процитую Тенюха. Буду говорити відверто, сьогодні у нас немає армії. Вона системно знищувалася Януковичем та його оточенням під керівництвом російських спецслужб. Сьогодні ми зможемо зібрати зі всієї країни військове угрупування чисельністю біля 5 тисяч військовослужбовців, здатних виконувати бойову задачу. Їх можемо кинути в Крим, але це не вирішить проблеми Криму. Ми їх там просто покладемо. А що робити з тисячами кілометрів кордону та підготовкою Росії до вторгнення? Коли зайдуть зранку з боку Чернігівської області, то до вечора вже у Києві будуть. Кінець цитати. На засіданні РНБО найрадикальніша пропозиція прозвучала від прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Він пропонував введення воєнного стану, оголошення війни Російській Федерації. Олександр Турчинов вже пропонував закрити авіапростір над півостровом, затримати російських ставлеників у Криму Володимира Константінова та Сергія Аксьонова, також ввести воєнний стан, провести мобілізацію і почати перекидати війська з центру та заходу на схід і південь України. Турчинова ніхто з присутніх не підтримав, як і Яценюка. Крім вищезгаданих, на засіданні були присутні голова Служби безпеки Валентин Наливайченко, перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця, виконувач обов'язків генерального прокурора Олег Махніцький, голова Нацбанку Степан Кубів, голова Служби зовнішньої розвідки Віктор Гвоздь і, звісно, секретар РНБО, вже покійний Андрій Порубій. Крім Юлії Тимошенко, запрошений був колишній віце-прем'єр з питань економіки Криму і на той момент народний депутат Андрій Сенченко.
Чисто з військової точки зору, з тих засобів і сил, які в нас тоді були, чи могли би ми втримати Крим? Абсолютно. Абсолютно, тому що в тому ж самому літку вже 14-го я був присутній на допитах певних полонених, яких взяли вже в полон в серпні 24-го, які чітко тоді заявляли, які приймали участь в певних кримських подіях, що в них було наказ такий: якщо українці почнуть проявляти рішучість і активність, операція згорталася. Проте остаточними рішеннями РНБО стали 4 пункти: привести у повну бойову готовність Збройні сили та звернутися до країн-гарантів Будапештського меморандуму, посилити оборону критичної інфраструктури та створити оперативний штаб реагування на ситуацію в Криму. Сподівалися на вплив Заходу, тому були дзвінки до Обами, тому почалися запускатися чутки, мовляв, зараз в Чорне море приїде авіаносець, тобто нереальні речі. Ось, і почали всі жити надією, що зараз Обама подзвонить. Що якось воно буде. І подальша історія показала одну річ: відкупитися не вийде. Якщо ти не намагаєшся захищатися, навіть спробою, нема сенсу тобі допомагати. Навіть не питання, вдалася би та чи інша спецоперація, чи той чи інший опір. Питання в тому, що не було зроблено політичного дії від керівництва держави, яке несе першу і найбільшу відповідальність за державний суверенітет, територіальну цілісність і так далі по Конституції, і яку присягу він давав. Є ще момент, не відображений у стенограмі. Про нього під час слідства у 2019 році розповів обвинувачений у державній зраді генерал Володимир Замана. За його словами, він нагадав присутнім, що в Генштабі вже є план введення 4 батальйонів повітряно-десантних військ у Крим. Проте його пропозицію не підтримали. Пізніше, коментуючи ймовірну присутність Замани на РНБО, тодішній секретар Ради Андрій Парубій повідомив, що Замана міг зайти на засідання, але оскільки не був членом РНБО, то його висловлювання не записані у стенограмі. Щоправда, дивно, чому тоді записували слова Юлії Тимошенко, яка також не була членом РНБО. Але також, друзі, моя суб'єктивна думка, що про ухвалені чи не ухвалені рішення можна говорити лише виходячи з того контексту, який існував тоді. З позиції сьогодення нам багато чого може здаватися дивним чи недостатнім, але у 2014 році ситуація була інакшою. Уже наступного дня після засідання РНБО у Києві в Москві розігрують спектакль. Держдума дає дозвіл Путіну, наче вони могли відмовити, на використання російських військ на території України. Натомість українським військовим влада наказує зброю не застосовувати. Їм були накази не стріляти, їм були накази барикуватися і бути в розташуванні частин. Тоді ми не говоримо, чому нема наказу стріляти, якщо був наказ не стріляти. Угу. Їм постійно приходили депеші: чекайте. А потім пауза, взагалі нічого не приходило. Отже, кожен, хто це зробив би, вистрілив, він би брав на себе злочин з точки зору, тому що їм був наказ не стріляти. 16 березня у Криму відбувається так званий референдум, абсолютно незаконний, після якого Росія включає Крим до свого складу. 17 березня 2014 року Верховна Рада Криму під дулами російських автоматів проголошує незалежність Криму. А вже наступного дня у Москві було підписано так званий договір про прийняття Криму до складу Російської Федерації. 1 квітня Росія денонсувала усі договори та угоди з Україною щодо Чорноморського флоту. А через місяць, 17 квітня, під час прямого ефіру Путін визнає, що Крим захоплювали російські військові, які нібито стояли за спинами сил самооборони Криму. Паралельно із подіями в Криму весь березень безлади відбувалися у Харкові, Дніпрі, Мелітополі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, Луганську, Донецьку, Маріуполі та Одесі. Прихильники руського міра намагалися захоплювати державні будівлі. Інколи доходило до сутичок між проросійськими та проукраїнськими активістами. На початку квітня ситуація загострюється. 6 квітня проросійські сили захоплюють обласну державну адміністрацію у Харкові. Щоправда, 8 квітня у результаті спецоперації підрозділу МВС «Ягуар» будівлю звільняють без жодного пострілу і жодної жертви. Ось тут нова українська влада показала зуби, і проросійські маріонетки одразу дали задню.
Тим часом у Донецьку, де теж 6 квітня було захоплено обласну державну адміністрацію, українська влада ніяких силових дій не проводить. Так само, як і в Луганську, де в руках антиукраїнських сил обласне управління Служби безпеки. 12 квітня приблизно о 9 ранку озброєні люди у камуфляжі захоплюють відділок міліції у Слов'янську. Правоохоронці опору не чинять, а очільниця міста Неля Штепа бере гучномовець та заспокоює містян. Это наши донбасские ребята. Будут делать все мирным способом. Давайте не провоцировать их. Звідки чоловіки насправді стає зрозуміло досить швидко, коли один з них просить містян відійти за парепрік. Знаменитий момент. Так, в Україні бордюри ніхто не називає, зате називають у Санкт-Петербурзі. Загалом того дня до міста заїхало 2 КАМАЗи із 3 десятками таких туристів. Це були російські диверсанти, які напередодні перетнули кордон. Командував ними колишній співробітник ФСБ Росії Ігор Гіркін з позивним «Стрілков». Цього ж дня вони атакують органи державної влади у Горлівці, Дружківці та Краматорську. У відділках міліції вони захоплюють зброю і частково роздають її місцевим прихильникам «Русского мира». Вже до вечора в'їзди у ці міста були перекриті блокпостами бойовиків. От коли вже з'явився Гіркін з його російськими дійсно добровольцями, коли вони штурманули Славянськ, в якому свого місцевого ватного підпілля не було, тобто їх там ніхто не зустрічав, вони просто взяли і приперлися, і заїхали на броні. От в цей момент до Києва дійшло, що треба щось робити. Пізно ввечері 12 квітня Олександр Турчинов знову скликає РНБО, де ухвалюють рішення розпочати антитерористичну операцію. Чому саме АТО? Хоча було зрозуміло, що це російські диверсанти. Ми розкажемо пізніше, і це дуже цікаво. Поки готують письмовий указ, 13 квітня зранку у Маріуполі та Макіївці проросійські сили захоплюють будівлю міськради. Рейд Гіркіна надихнув на безчинство усіх прихильників руського міра на Донбасі. Російські прапори і георгіївські стрічки розповзаються сходом України. У Маріуполі, приміром, будівлю міськради кілька разів розблоковували поліцейські і бійці добровольчих батальйонів, але проросійські озброєні загони знову її захоплювали. Зверніть увагу, друзі, на цю карту. Як бачите, практично усі міста Луганщини контролюють проросійські загони і подекуди аж до кордонів Харківської області. Так само значні частини Донеччини, але це не був тотальний контроль. Десь стояли блокпости, десь ні. Десь, як у Слов'янську та Краматорську, були захоплені всі державні будівлі. Десь, як, приміром, у Старобільську, Добропіллі та Красноармійську, це, до речі, сучасний Покровськ, постійно тривали сутички і намагання захопити міськраду. Але підтримка населення оцих проросійських настроїв не була високою, а російські диверсанти туди ще не доїхали. І так було оголошено антитерористичну операцію, і, власне, тобто історія АТО починається фактично з Гіркіна. А якби реальні речі по АТО саме були зроблені до того, то насправді не було б ніякого АТО. Окуповувати материкову Україну Росія не була тоді готова. Вони робили це стихійно, вони робили це дуже теж неорганізовано. І насправді в Києві була можливість задавити це в зародку просто. Тепер давайте подивимося, які сили та техніка були у розпорядженні української влади на момент оголошення АТО. За часи правління Януковича особовий склад армії невпинно скорочувався. Зі 180 тисяч на момент його приходу до влади в 2010-му до 120 тисяч наприкінці 2013 року. За даними з відкритих джерел, у 2014 році Україна мала 2400 танків, 2500 бронемашин та 220 літаків. Видатки на армію були на рівні 1% від ВВП. В армії не було грошей на навчання, тренування, не було за що купити навіть пальне для танків та літаків. Проблема Збройних сил, що було вирощене покоління, яке не виховано було на полігонах і навчаннях на цих полігонах, а було виховано на плацу і в парках на прибиранні території. І це питання не до військових. Це питання безпосередньо до тих політиків, які не забезпечували Збройні сили відповідною кількістю коштів для організації нормальної боєпідготовки. Мені, мабуть, було простіше, бо частини спецпризначення мають значно меншу кількість техніки, і в нас наша техніка – це наші ноги і наша голова.
Тільки за період з 2005 до 2014 року було продано 832 танки, 202 літаки, 232 вертольоти і близько 28,5 тисяч одиниць ракетно-артилерійського озброєння. У лютому 2019 року, як я вже згадував, колишньому начальнику Генштабу часів Януковича Володимиру Замані було повідомлено підозру у держзраді. За даними Держбюро розслідувань, він спільно з екс-міністрами оборони Павлом Лєбєдєвим і Дмитром Саламатіним, до речі, громадянами Росії, свідомо скорочували чисельність армії і знижували її боєготовність. Провина Замани не була доведена. Нині він на волі. Отож, якщо дуже коротко підсумувати, то навесні 2014 року українські збройні сили були ослаблені, малочисельні і погано озброєні. До того ж, демотивовані і низькими зарплатами, і поганим забезпеченням, і загалом подіями в Україні. Тож українці почали формувати добровольчі батальйони. Кістяком їх стали активісти Майдану. Як загалом формувалися ці добробати? Ну, зрозуміло, що був кістяк майданівської самооборони. Був такий великий творчий хаос. Було купа неорганізованості і водночас купа самоорганізації. От нас було 17 людей, які під кінець Революції Гідності вже весь час тримались разом. Ми шукали, власне, до кого доєднатися. І були кілька, скажімо, таких центрів кристалізації. А був якийсь заклик, там, не знаю, на рівні Генштабу чи... Якого Генштабу? Боже збав. Ні, це йшло саме знизу. Навпаки. Це було формування фактично загонів, які вимагали їх озброїти і легалізувати. Це йшло саме так. Перші добровольчі батальйони війшли до структури Міністерства внутрішніх справ. Це були Азов, Донбас та Шахтарськ. Основний їх склад – місцеві донбаські проукраїнські активісти. Інший батальйон із бійців самооборони Майдану, який пізніше став носити ім'я генерала Кульчицького, увійшов в структуру Нацгвардії. А Міністерство оборони включило до своїх лав батальйон Айдар. Це сталося вже у травні. Члени добробатів переважно не мали військових знань чи навичок. Більшість з них, як і Євген Дикий, не служили в армії. Тренування проводили уже на Сході. У добровольців була тільки стрілецька зброя, якої часто на всіх навіть не вистачало. Але це були неймовірно вмотивовані люди. Як показали наступні події, добровольці трималися там, де не витримувала тогочасна армія. Для керівництва антитерористичною операцією був створений оперативний штаб, який координував спільні дії усіх українських сил. І військових підрозділів, і підрозділів МВС та Нацгвардії, куди входили і добробати. Для кращої координації райони Донбасу, де проводилося АТО, було поділено на 10 секторів. Їх ви зараз бачите на екрані. Уся ця структура загалом підпорядковувалася Генеральному штабу. У травні 2014 року начальником Генштабу було призначено генерал-лейтенанта Віктора Муженка. Буквально через 2 дні після оголошення АТО, зранку 15 квітня, проросійські бойовики почали штурмувати Краматорський аеродром. Це була стратегічна позиція, яка давала можливість контролювати підходи як до Слов'янська, так і до Краматорська. На території литовища знаходилася військова частина та підрозділ армійської авіації. Чому, власне, оборона Краматорського аеродрому тоді була такою важливою? Яку роль він виконував? На той момент у нас було 3 аеропорта на території Донбасу: Луганський, Донецький і безпосередньо Краматорський, які могли приймати військові літаки абсолютно спокійно, транспортні літаки, які були достатньо важливими, що стосується прийняття грузів, використання авіації. Краматорський аеродром – це, якби ми його, наприклад, втратили з якихось там обставин, і ворог зайшов би, то на наступний день там би сіли літаки російських збройних сил, літаки і вертольоти вже з українськими розпізнавальними знаками, і ми почули абсолютно нову, але стару казочку, що це літаки і вертольоти захоплені шахтарами Донбаса, і які використовуються безпосередньо що проти вже української армії. І дивіться, Краматорський аеродром – це той аеродром, який був найближчим і до Донецька, і до і до Запоріжжя, до Дніпропетровська на той момент, до Харкова. Це такий був чудовий плацдарм для можливого розвитку російського наступу на територію України. Просто шикарний логістичний хаб.
і шикарна авіаційна база. Цього ж дня, 15 квітня, штаб АТО направив у Краматорський аеропорт підрозділ спецпризначенців СБУ та десантників, які звільнили литовище від бойовиків. Але утримувати його самотужки не могли, тому їм на підсилення було направлено 25-ту повітряно-десантну бригаду. Базувалася бригада на Дніпропетровщині. Завдання йти на Краматорський аеродром вони отримали 16 квітня. Рухалися кількома колонами через зайняті противником населені пункти. В результаті шляхи усім колонам були заблоковані. Ви всі, мабуть, пам'ятаєте ці кадри, коли місцеві перекривають шлях українським військовим, стають перед технікою і забирають зброю. Зараз, у 2025 році, нам важко уявити, що якісь цивільні перекривають рух колон Збройних сил України у зоні бойових дій. Але тоді ми усі з цим зіткнулися вперше. Ніхто не розумів, як реагувати на людей, які кажуть, що вони хочуть миру і лягають під колеса бронетехніки. Здавалося, що вони мають право на такі дії. Журналісти брали у них інтерв'ю, не розуміючи, що видають в ефір чисто російську пропаганду. Це зараз, вже маючи більш ніж 10-річний досвід війни, ми знаємо, що Росія десятиліттями формувала базу для таких сценаріїв, регулярно промувала мізки пропагандою руського міра, вербувала агентів, яких задіювало у потрібний момент. Я бачив це в Криму у лютому 2014-го, коли цей так званий місцевий актив блокував наші українські частини. Такі ж агенти російського впливу і організовували блокування колон українських військових на Донеччині та Луганщині. Великими зусиллями практично усім бійцям вдалося вирватися та дістатися до Краматорського аеродрому. Однак одна з колон була повністю заблокована і роззброєна. До рук противника потрапляє зброя – САУ «Нона», яку використовували потім проти українських військових, та 2 ПЗРК, з яких потім, 2 травня, збивають перший Мі-24, де загинули українські військові. Тоді, у квітні 2014-го, була інформація, що зброю ворогу вдалося захопити через зраду офіцера та 2 десятків бійців, які були в тій заблокованій колоні. Після цього інциденту виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов навіть ініціював розформування всієї 25-ї бригади. Але після розслідування військової прокуратури від такого радикального рішення відмовляються. Інформації, чи дійсно це була зрада, чи ні, немає. Дивіться, що стосується ситуації по 25-й повітряно-десантній бригаді і частина, яка з них прийшла. Знов-таки ж треба дивитися трошки глибше, і саме я тоді грузив 2-й батальйон 25-ї повітряно-десантної бригади під Бердянськом, станція Трояни. І вони вже убували безпосередньо в район ще тодішнього Красноармійська, який зараз називається вже Покровськ. І от потім їх перекинули в район Ізюма, і потім декілька днів їх ганяли по трикутнику Красноармійськ, Славянськ, Красноармійськ, без будь-яких там, ніхто не міг чітко сформулювати, що ж їм робити. І люди, які розуміють, що таке здійснювати марш на техніці, на БМД, ще в квітні місяці реально холодно, і ти не спиш, і ти просто суто фізично і морально вже такий стомлений. І потім їм ставлять завдання по висуванню в район Краматорського аеродрому і організації його оборони. Все було б добре, але люди, які цими процесами керували, не знали простого правила. Якщо ти ставиш завдання, ти мусиш організувати його забезпечення. Тим підрозділам, які ти висувалися, навіть просто по простій чомусь незрозумілості не забезпечили навіть картами того району. І банально все було достатньо просто. Люди їхали по, як ми кажемо в армії, по пачці Біломора. Або використовуючи цивільні карти, якщо в кого вони були, або питаючи місцевого населення. Так от, вже в 2014 році, потім вже пізніше, один з людей, які працювали на російських спецслужб, зізнався, що якраз вони працювали з таксистами, які і завели певний підрозділ 25-ї повітряно-десантної бригади в місто, де їх блокували. Можна було абсолютно спокійно обійти це місто, вийти в район аеродрому, але для цього мусила бути карта. Через кілька днів, 22 квітня, на Краматорський аеродром зайшла частина 79-ї бригади на чолі з тоді полковником Сергієм Кривоносом, якому і було доручено командувати обороною литовища. На той момент у Донецьку вже проголошена так звана Донецька Народна Республіка.
Її спершу очолює громадянин Росії Олександр Бородай, а через 3 місяці його змінює український колаборант Олександр Захарченко. Аналогічний процес відбувається у Луганську 27 квітня. Так звану ЛНР очолює ще один колаборант – Валерій Болотов. Наприкінці квітня виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов оголошує, що уряд України більше не контролює Донецьк та Луганськ. Також заявляє, що країна, цитую, в режимі повної бойової готовності. На цей момент українські військові тримають під своїм контролем не тільки аеродром Краматорська, а ще й Луганська та Донецька. Усі 3 аеродроми у повному оточенні російських диверсантів та озброєних місцевих колаборантів. 11 травня на непідконтрольних територіях Донеччини та Луганщини під дулами автоматів проходять так звані референдуми. Далі представники фейкових народних республік, нібито спираючись на результати цих референдумів, оголошують про незалежність від України і звертаються до кремлівського лідера з проханням прийняти їх до складу Росії. Уряд України визнав ті референдуми недійсними. Навіть сама Росія довго не визнавала легітимність так званих ДНР та ЛНР, аж поки восени 2022-го, вже після початку повномасштабного вторгнення, не включили їх до складу федерації. Десь всередині травня 2014-го стає зрозуміло, що всі спроби підняти заколоти у південних та центральних областях України провалюються. Українські військові почали здійснювати план відновлення контролю над Донбасом. Задум був простим і зрозумілим. Спершу розгорнути війська вздовж державного кордону на Донеччині та Луганщині, щоб відсікти бойовиків від каналів постачання. А далі, заходячи з усіх напрямків, оточити Донецьк та Луганськ і зачистити їх від незаконних збройних формувань. Травень 2014-го. Ви тоді були начальником штабу високомобільних десантних військ. Власне, який був склад цих військ і які були безпосередньо саме ваші завдання тоді? В травні 2014 року я був уже як начальник штабу, виконував обов'язки старшої оперативної групи ВДВ на півдні України. І на той момент на півдні України знаходилась частина сил і засобів 79-ї аеромобільної бригади, 25-ї повітряно-десантної бригади і 95-ї аеромобільної бригади. Завдання 79-ї бригади було на той момент забезпечити охорону кордону на території Донецької і Луганських областей і взяти під контроль Саур-Могилу. Оце те, до чого готувалася 79-ту бригаду. Вона здійснила чудовий марш. І марш, вийшовши в район населеного пункту Розівка, вже готувалися до взяття під контроль Саур-Могили. Але от якраз тоді сталося, що сталося. Тоді стався інцидент, називаємо так, з 51-ю механізованою бригадою. І всі сплановані плани, затверджені плани і кількість засобів, які планувалися для взяття під контроль Саур-Могили, були змінені. 22 травня, приблизно 4 ранку. У лісосмузі неподалік Волновахи розташувався 10-й блокпост 51-ї окремої механізованої бригади. Вони патрулюють місцеву дорогу. Під'їжджають кілька авто, серед яких броньовані інкасаторські автомобілі одного з українських банків. Ймовірно, військові пропускають ті автівки. Але вони раптово зупиняються, і звідти в українських бійців починають стріляти із стрілецької зброї. Протитанкових гранатометів, кулеметів, мінометів, ПЗРК закидають ручними гранатами. Поранених українських військових добивають снайпери, які, виявляється, ховалися з обох боків лісу. Загинули 18 наших воїнів. І тоді це були найбільші одномоментні втрати з часу проголошення АТО. Хто був в авто, озброєні сепаратисти чи росіяни, досі невідомо. Розслідування військової прокуратури цього епізоду засекречене, і тому досі не зрозуміло, чи оборонялися наші військові. Невдовзі після цього випадку у деяких українських виданнях з'явилися версії із посиланням на невідомих свідків, що нібито бійці ЗСУ не стріляли на ураження, а тільки у повітря чи по ногах ворогів, бо не усвідомлювали серйозність ситуації. Це треба допитувати тих, хто безпосередньо залишився живий і може розказати правду. Ну, що ви знаєте? Скажу так, що вони дали себе вбити. Ви маєте на увазі бійці 51-ї бригади?
Ну, як ви думаєте, це, якщо так трошки узагальнити і вийти на якийсь більший рівень, це загалом провалена робота за особовим складом, чи погане планування, чи що? Знаєте, можна завжди виправдати будь-яку бездіяльність або будь-який провал. Але те, що з системної підготовки, проблема сухопутних військ на той момент полягала, а 51-й – це сухопутні війська, і полягала в тому, що вони до війни не готувалися. От в ті попередні часи до війни не готувалися. Готувалися до чого завгодно, до строєвих оглядів, до пришивання бірок, до прибирання територій, до пофарбування техніки, до якихось ще там показних занять. Знаєте, в результаті провалу 51-ї бригади ми провалилися і був перенесений штурм Савур-Могили, і Савур-Могила не була взята своєчасно під контроль. Тут потрібно пояснити, Савур-Могила – це стратегічна висота у Шахтарському районі Донеччини. У гарну погоду звідти навіть видно Азовське море. Але головне не краєвид, а те, що перебуваючи на Савур-Могилі, можна контролювати значну ділянку українсько-російського кордону, стежити за пересуванням військ через кордон і дуже точно коригувати вогонь артилерії. Одним словом, хто контролює Савур-Могилу, той контролює кордон. Мабуть, це також один з таких серйозних моментів, що можна було б не допустити розгортання ворога вздовж російсько-українського кордону. І мені достатньо досадно і обідно, що чудово спланована підготовлена операція була зірвана в результаті непрофесійності дій інших військових частин. Після тієї трагедії керівництву АТО довелося змінювати плани. Один з батальйонів 79-ї бригади, той, який мав зайняти Савур-Могилу, поставили виконувати завдання замість бійців 51-ї. І так вийшло, що зайняття важливої панівної висоти Савур-Могили, яка тоді ще була вільна, відклали. Неподалік Слов'янська є стратегічна висота – гора Карачун. Там стояла телевежа. А ще з Карачуна відкривається вид на Слов'янськ та околиці, що давало військовий контроль над містом і прилеглими районами. З квітня на горі стояли українські військові. Їх постійно штурмували бойовики, щоб, по-перше, зайняти панівну висоту, а по-друге, вимкнути на контрольованих ними територіях українські телеканали. У травні українські бійці на горі Карачун перебували у повному оточенні. Підвести їм харчі, боєприпаси, а також здійснити ротацію можна було тільки з повітря. Кілька разів українські вертолітники 16-ї бригади на гелікоптерах Мі-8 робили успішні рейси на Карачун. 29 травня був один з таких рейсів. Опівдні гелікоптер успішно доставив бійців і вантаж на Карачун. Але невдовзі після злету був збитий із ПЗРК чи російськими диверсантами Гіркіна, чи місцевими колаборантами. Точно не встановлено. Загинули 6 нацгвардійців, 5 спецпризначенців МВС та генерал-майор Сергій Кульчицький. Генерал Кульчицький був насправді людиною-легендою, справжнім офіцером і патріотом України. Ще у 1989 році він підняв синьо-жовтий прапор над російським Сєвєроморском у Заполяр'ї, де тоді служив. А в 1991-му написав рапорт про бажання служити незалежній Україні. Саме генерал Кульчицький ще у березні 2014-го у тренувальному центрі Нацгвардії під Києвом формував і навчав перший добровольчий батальйон. Після загибелі генерала батальйон став носити його ім'я. Сергій Кульчицький став першим за всю історію незалежності України генералом, який загинув під час виконання службових обов'язків, і першим в історії АТО героєм України. У тій трагедії дивом уцілів лише один член екіпажу – другий пілот, капітан Олександр Макеєнко. Коли це сталося, ми чули вибух. Ми цього не бачили, бо це значно далекіше від аеродрому. І я отримав інформацію, що збито в районі блокпоста вертоліт. І якраз тоді я відправив 2 пошукові групи від 3-ї, 8-х полків спецпризначення вже на БТРах 95-ї бригади. І саме тоді вони знайшли. Той вертоліт догорав, і був такий короткий контакт, де відігнали сепарів від вертольота. І вже частину тіл змогли достати, частини не змогли, бо не було б навіть просто чим банально той вертоліт загасити. Благо потім пішов дощ, і вже на ранок залишки тіл зібрали і передали на блокпост, потім їх передали вже на Велику Землю. Так було.
Да, є певні речі, які на війні прописані, і їх треба завжди виконувати. Бо підліт до Карачун-гори достатньо видно. От якщо, наприклад, до мене на аеродром прилітали, використовуючи овраги, і достатньо часто вертольоти летіли по самих оврагах нижче країв цих оврагів. Я не знаю, чому саме такий досвід не був використаний в тому вертольоті, який був збитий з генералом Кульчицьким. Ще раз кажу, треба робити все швидко. А скільки був там вертольот на Карачун-горі, скільки він сидів, скільки він був з точки зору спостереження з боку ворога, там підсів і зразу влетів, підсів, зразу влетів. Там не мусить у тебе бути часу, там, щоб з тобою там змогли зреагувати на твої дії. Подібна трагедія невдовзі повторилася. 14 червня з аеродрому в Дніпрі українські військові вилетіли на посилення Луганського аеропорту, який теж був в оточенні бойовиків. Перший літак успішно приземлився, а от другий, Іл-76, був збитий ворогом 2 ракетами із ПЗРК, коли вже заходив на посадку. Загинули 40 військових 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Там от питання по Луганську. Виток інформації, бо з боку старших начальників не було абсолютно організоване питання введення противника в оману. Я вже не кажу, що всі знали, що Іл-76, 1, 2, 3 летять в район Луганська. І там чуть ли не офіційне було проводження в районі Дніпропетровського аеропорта з теле-відео трансляції з усіма. На війні є золоте правило. Скільки раз змовчав, стільки раз не пожалкував. Чому важливі такі відео, як це? Тому що є можливість співставляти події у минулому з тим, що було після них. І таким чином бачити трохи більше. Чи робили ми як країна якісь висновки з цих трагедій чи злочинів, які відбувалися? І чи поніс хтось покарання? Конкретно в історії з Іл-76 Павлоградський міськрайонний суд пізніше звинуватив у службовій недбалості начальника штабу АТО генерал-майора Віктора Назарова. На суді звучали звинувачення, що Назаров проігнорував кілька попереджень розвідки та СБУ, які повідомляли, що є 2 групи бойовиків, які цілеспрямовано пішли збивати літаки. Назарова суд першої інстанції засудив до 7 років позбавлення волі. Однак потім Верховний суд задовольнив його касаційну скаргу, і кримінальне провадження закрили через невиявлення у діях генерала складу злочину. Ну а ми повернемося до подій літа 2014 року. Поки на Сході відбувалися бої, в Києві стабілізувалася влада. Завершилися вибори президента, і 25 травня 2014 року у першому турі перемагає Петро Порошенко. Багато людей у ті часи, як, до речі, і зараз, дуже хотіли миру. І Порошенко пообіцяв, що АТО триватиме не місяці, а години. А в 2018 році йому довелося вибачатися за свої слова. Я заявив, що АТО триватиме години, а не місяці. І тепер вже не так важливо, в якому контексті ті слова були сказані. Неважлива і образність цієї заяви. Люди сприйняли її як можливість завершити війну дуже і дуже швидко. І я шкодую, що породив завищені очікування. І я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася. Прикро, що дав обіцянку, яка не справдилася. І прошу за це вибачення. Початок червня 2014-го. Звільнено місто Червоний Лиман. Українські збройні сили відновлюють порядок у містах, де були безлади і захоплення адміністрацій, таких як Креміна, Старобільськ, Біловодськ, Новоайдар. Бої йдуть за Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Амвросіївку та Маріуполь. Фронт досить розтягнутий. Водночас видно, що Україна не контролює велику територію, починаючи з кордонів. Практично усі пункти пропуску в руках російських маріонеток і бойовиків. Українські прикордонники фіксують переходи з російського боку загонів озброєних диверсантів із технікою. 13 червня на Луганщині добровольчий батальйон «Айдар» звільняє місто Щастя, а на Донеччині бійці полку «Азов», Національної гвардії України, батальйони «Дніпро-1» та 79-та бригада ЗСУ звільняють Маріуполь.
Це була велика перемога українських збройних сил та добровольчих батальйонів. Хто був проти вас з того боку? Чи це вже були регулярні російські військові, чи це були якісь російські найманці, чи це були все ж таки реальні жителі Донбасу, які там так само, як і ви, взяли зброю і пішли? Так, от були всі ці категорії, крім регулярних військ. Регулярні війська зайшли в серпні, причому вони зайшли в другій половині серпня. А до того ми спостерігали таку поступову, але достатньо дуже стрімку еволюцію. От коли ми брали Щастя, а це 13 власне, червня, так от в Щасті взагалі був один москаль. От там були місцеві сєпари, притом навіть переважно не сєпари, якісь ідейні, а там були місцеві кримінальники, які скористались, так би мовити, франшизою ДНР, щоб просто підмяти під себе місто. Нас зустрічали реально як визволителів, тому що, прийшла армія замість бандитів. І це, до речі, нам тоді дуже допомогло в плані контактів з місцевим населенням, бо так звана комендатура ЛНР, там, от вона встигла вже там дуже відзначитися, просто банальним абсолютно грабунком, режим-аджим, як це в них називалось. При взятті Щастя не загинув жоден український боєць. Натомість було знищено 50 бойовиків і ще біля сотні поранено. Цікаво те, що от навіть в Щасті при цих місцевих кримінальниках був один російський воєнспец, якого туди прикомандірували, щоб він замінував міст через Сіверський Донець. Тобто до них приїхав саме професійний з російської армії сапер, який дійсно обвішав там оцим аманітом, чи аманалом, чи як воно там називається, аманалом, це шахтна вибухівка, коротше. От він там дійсно обвішав весь цей міст, провів там всі проводи і так далі. Ну, але оскільки ми штурманули о 5 ранку на світанку і дуже швидко, то він не встиг це все підірвати, а встиг просто втікти по плавнях по Сєверському Донцю, і від нього залишились його «Жигулі» з усіма документами. Так ми, власне, з'ясували, що це був саме росіянин, саме армієць з тих документів. А далі, власне, мінялась пропорція. Росіян ставало все більше, місцевих все менше. Бо місцевих базово, от всі, що були такі ідейні, вони одразу пішли. І по мірі втрат нових таких не з'являлося. А наїжджали, їх там нети. Ну, а як ви думаєте, навіть ті, які були ідейними там на Луганщині, все рівно ці парамілітарні підрозділи, вони вже тоді керувалися, звичайно, там чи ФСБшниками, чи кимось. Росія контролювала ситуацію від початку. Це була саме спецоперація, але це спецоперація з максимальним використанням місцевих ресурсів, в тому числі людських, і з мінімізацією витрачання своїх ресурсів. Після звільнення Щастя бійці Адару та 80-ї десантно-штурмової бригади, яка базувалася по сусідству, абсолютно безперешкодно переходять річку Сіверський Донець по мосту, який не встиг підірвати російський військовий. Попереду всього за 25 кілометрів Луганськ. Прорвались на той берег, що взагалі на початку навіть нами не планувалося. Але просто знехтувати такою можливістю гріх був. От ми прорвались на той берег, ми відтіснили їх одразу подалі від берега, щоб в них не було можливості потім до цього моста добратися і що з ним зробити. І ми виставили свій блокпост. Власне, ми його не будували. Ми віджали сєпарський блокпост, зробили його своїм, розвернули, так би мовити, в той бік, і все. А от, власне, це було, коли ми взяли Щастя, це 13-14 число. Я хотів трошки детальніше розпитати у вас, як відбувалася взаємодія в добробатів і повноцінних військових підрозділів і в керівництво вже на той момент, влітку 2014 року. Чи вам вже ставились якісь конкретні задачі, були там мапи, тобто захопити то? Звичайно. Якщо навіть Щастя вже була операція погоджена з командуванням, але тут формулювання саме погоджена. Ми довго наполягали на тому, що його треба взяти і що ми здатні це зробити. Тобто знову ініціатива знизу? Це була ініціатива знизу, але, слава Богу, нам це дозволили. Отож, Україна розвиває успіх в звільненні своїх територій. Ось як виглядає ситуація 20 червня 2014 року. Проросійські сили утримують Лисичанськ, Слов'янськ, Краматорськ та інші населені пункти. Але українським військам, як бачите, вдалося відновити контроль на значній ділянці кордону. І ось саме цього дня, 20 червня, президент Петро Порошенко їде на Донеччину до українських бійців і оголошує сенсаційну новину. Україна припиняє вогонь на Сході в односторонньому порядку. І пропонує амністію для тих сепаратистів, хто не скоїв тяжких злочинів і добровільно складе зброю. Мною буде відданий наказ Збройним силам України, Національній гвардії, прикордонним військам
наказ про припинення вогню. Це буде короткий шанс для того, щоб ті, хто протистоїть законній владі України, склали зброю, звільнили захоплені приміщення, зупинили мародерство. У цей час батальйон «Айдар» стоїть у селищі Металіст за 5 кілометрів від Луганська, фактично в його передмісті. Луганськ був під контролем сепарів. Але тоді він не був оточений, але ми стояли поруч з ним, і він не був нормально захищений. І от оці 10 днів перемир'я, вони жодного разу його не порушили, вони жодного разу нам приводу не дали. А ми 10 днів стояли і отак в біноклі дивились, як там бетономішалки отак літають просто. І якщо на момент початку цього перемир'я між нами і Луганськом було кілька сепарських блокпостів з мішків з землею, а на момент, коли перемир'я ні чорта не дало, і через 10 днів нам таки дали команду ФАС, а там 3 лінії бетонованих дотів. І штурмувати бетоновані доти – це абсолютно не та історія, що штурмувати блокпости з мішків з землею. Все ж таки, очевидно, що в Порошенка на той момент, в нього вже була інформація і там розвідувального характеру, скоріш за все. Да? Тобто, чому було прийнято таке рішення? Це питання все ж таки не до мене. Давайте ми будемо чітко розділяти, хто якою інформацією тоді володів. Я вам можу сказати, що тоді відбувалося саме в полях на Луганщині. У вашому біноклі. Що в цей момент відбувалося на Банковій, я думаю, краще запитати Петра Олексійовича. Але якщо цікавить саме моя гіпотеза, припущення, то я б припустив би, що він переоцінив свої зв'язки з Росією, свою здатність до дипломатії і недооцінив, яка це вже Росія. Ми всі чудово знаємо, що в нього був бізнес в Росії. І, відповідно, купа бізнес-зв'язків. І ті росіяни, з якими і він, і інші наші еліти весь час спілкувались, вони ж не були кончені та упораті. Вони були в першу чергу just business. І тому було логічно припускати, що з ними можна домовитись. А те, що їхній диктатор вже пішов абсолютно на іншу хвилю, і що все вирішують вже диктатор та силовики, і ні чорта вже не вирішує глобально оцей їхній навіть дуже великий бізнес, я так розумію, що оце розуміння прийшло дуже не одразу. Тут я би хотів наголосити, що це думка Євгена Дикого, але маємо те, що маємо. Виглядає так, що ми могли звільнити Луганськ у 2014 році. І це була би абсолютно інша мапа подій сьогодні. Але у той час російський диктатор Путін з екранів переконував, що в Україні громадянський конфлікт, у якому не беруть участь російські війська. Якщо якісь російські військові і є на Донбасі, то це, за словами Путіна, добровольці із відставних військових, які нібито за велінням серця пішли захищати російськомовних. Початок липня 2014-го. Після 10-денного перемир'я український наступ відновлюється. За даними Генштабу, на той момент у антитерористичній операції було задіяно близько 40 тисяч особового складу. З них понад 32 тисячі Збройні сили, до 3 тисяч Національної гвардії, так само до 3 тисяч прикордонників та до 2 тисяч спецпризначенців Служби безпеки України. Та ще до 4 тисяч бійців добровольчих батальйонів. Також було 5,5 тисяч одиниць важкого озброєння та техніки. Практично план АТО був такий, що виходити взяти в оточення Донецьк і Луганськ, потім їх штурмувати за допомогою добробатів і зайти на кордони, щоб зробити сіру зону, щоб не дати обстрілювати внутрішні наші сили, які рухаються в середині Донецької і Луганської області. У перші дні липня зусилля українських військових зосереджені на звільненні Слов'янська. Місто контролюють бойовики під керівництвом Ігоря Гіркіна. Але навколо міста щільне кільце українських сил. Воно швидко звужується, бо українські військові заходять у всі навколишні населені пункти. Як розповідав потім сам Гіркін, критичною точкою стало для нього взяття українськими військовими містечка Миколаївка за 20 кілометрів на схід від Слов'янська. Там проходила єдина дорога, по якій йому ще йшло підкріплення і припаси. 4 липня навколо Слов'янська стояло 8 українських блокпостів, які перекрили усі основні шляхи сполучення з містом. Кожен український блокпост був оснащений важкою технікою, зокрема кількома танками. Розуміючи безперспективність опору, Гіркін збирає своїх бойовиків і в ніч на 5 липня виходить зі Слов'янська однією з ґрунтових доріг місцевого значення. Українські військові заходять у місто.
Багато хто вважає те, що українським силам не довелося вести міських боїв, під час яких могли загинути цивільні, це вже перемога. Але для багатьох військових ця перемога має присмак незрозумілого і досі незбагненого, бо колону Гіркіна можна було знищити. Питання по Слов'янську і по Гіркіну. Ну, от ви сказали, що ви бачили цю колону, удари не наносились. Ну, тут же наказ не потрібен, тобто ворога бачиш і його знищуєш. Тобто виходить, що був якийсь, ну, не те, що там порозуміння, їх хто взагалі мав накрити? Артилерія чи? Звичайно. Артилерія. Тобто ви інформували артилерію, а вони не наносили удари? Я інформував старший штаб, який мав артилерію. А в своєму підпорядкуванні мав тільки людей зі стрілецькою зброєю. І ми знали, де йде колона. Розвідники, які мною вислані, вони відслідковували. Так само, як і розвідники з тих частин, які з великої землі, називаємо так, давали координати, але вогонь не відкривався. Так само, як коли противник зайшов і на деякий час зупинився в центрі Краматорська, і тоді можна було взагалі так достатньо непогано накрити це угруповання в єдиному шматку, але військове керівництво тоді боялося, що будуть жертви серед мирного населення, і вогонь не давало відкривати. На відрізки, наприклад, між Константинівкою і Донецьком взагалі там було ідеальне місце для знищення, але команди не було. Скажу так, те, що Гіркін дійшов до Донецька, саме це дозволило розлитися хвилі по Донбасу з боку ворога. Чому не було розстріляно колону диверсантів Гіркіна – питання, яке досі хвилює багатьох. Нині практично всі експерти погоджуються із Сергієм Кривоносом, що це дуже негативно позначилось на всій подальшій ситуації. Але чи могла українська влада діяти інакше? Приміром, допустити загибель мирних людей і при цьому ризикувати довірою своїх громадян та своїм міжнародним іміджем. Знову-таки, думаємо про весь контекст тогочасних подій. Разом із тим, 5 липня звільнення Слов'янська, Краматорська, Дружківки та Костянтинівки святкувала вся Україна. Особливо раділи місцеві. За 3 місяці окупації вони побачили Росію вживу. І це було далеко від того, що вони, можливо, уявляли. Терор, викрадення людей, в тому числі і спостерігачів ОБСЄ, тортури та страти. Після цього багато місцевих, які раніше вітали руський мір, змінили свою думку. Водночас, саме з літа 2014-го на Донбасі стає все більше кадрових російських військових. Більше їх важкої техніки, бої стають жорсткішими. Це не схоже на сутички з терористами. Це була війна. Зараз ми це добре розуміємо. Але тоді українська влада і далі проводила АТО. Цей термін зберігається ще із квітня, коли російські диверсанти та місцеві колаборанти захопили відділки міліції у Слов'янську, Краматорську, Красному Лимані і Єнакієвому. Саме тоді прокуратура Донецької області кваліфікувала дії нападників як тероризм. Відштовхуючись від цього рішення, тодішній виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов і оголосив антитерористичну операцію. Але величезне запитання, чому, коли стало зрозуміло, що по той бік уже не якісь місцеві сепаратисти з автоматами, а росіяни на танках, влада не сказала про це українцям і всьому світові. І не назвала війну війною. Чому нам тоді все ж таки все рівно не говорили, що ми воюємо з Росією? Тобто у нас завжди були, знаєте, ці формулювання, там, якісь проросійські бойовики. Ніхрена ж російські бойовики, блін, в російській формі. Я згадаю БМП, яка була захоплена бійцями 8-го полку спецпризначення. І це ще липень 2014 року. Ми цю машину захопили під Слов'янськом, під час боїв за Слов'янськ і Краматорськ. І цю машину потім пригнали на аеродром, то відкриваєш БМП, там повністю все було російське, починаючи від документів убитих, закінчуючи безпосередньо всієї документації, яка була в той машині, починаючи від там бірок, карти і іншого. Це було не російське, ніякого там добровольчого там, чи ще якогось приватного не було. Чому наша влада про це не говорила? Ну, у нас влада довгий час, і нинішня, і попередня, багато чого не говорила для українського народу. Для нас це була війна.
Але чомусь політичне керівництво не хотіло визнавати, що ми воюємо. Я думаю, зрозуміло чому. Бо коли ти кажеш, що ти воюєш, ти кажеш з ким. От якщо це війна, то це або треба теж визнати, що це громадянська війна, як нам нав'язувала Росія. А це абсолютно не так. Або ж прямо визнавати, що Україна перебуває в стані війни з Росією. А з якихось причин визнавати це чомусь дуже не хотіли. А от з яких причин, от чому так боялись визнати, що ми є в стані війни з Росією, ну це питання точно не до мене. Ну, бачите, багато хто каже, що все ж таки це великою мірою і тиск американців і загалом з Заходу, да, не, скажімо, не ескалювати, не демонструвати, що ми тут зараз будемо воювати. Тобто, мені здається, що все ж таки, що це комплекс причин, які зрештою призвів до того, що це було АТО, а не війна. Всі думали, що домовляться з Путіним. Антитерористична операція де-юре обмежує застосування певних підрозділів військ і де-юре обмежує вести великі наступальні дії. В тому числі і мобілізація неможлива, оголошення мобілізації, тому що нема війни і навіть нема воєнного стану. І тоді, чому не було введено стан війни або військовий стан, пояснювали з тим, що міжнародна кон'юнктура нам не дозволяє, і це у нас будуть проблеми з міжнародними зв'язками і тому подібне. Але, в принципі, багато хто сподівався, що неважливо, як ми їх назвемо, важливо, як ми будемо їх вбивати. Тим паче вбивати терористів набагато спокійніше, тому що на них не діють деякі конвенції. Тобто тим, чим прикривався Путін в Чечні в своїй пропаганді. В принципі, все залежало від рішучості і від відданих наказів. Одночасно із звільненням Слов'янська 5 липня був розблокований і Краматорський аеропорт. Завершилася героїчна оборона литовища під командуванням Сергія Кривоноса. Бійці утримували його 47 днів. Витримали 16 боїв та 62 обстріли. І при цьому жоден захисник Краматорського аеропорту не загинув. Після звільнення на території розташувався штаб АТО. Пам'ятаєте, друзі, ми розповідали про стратегічну висоту Савур-Могилу, яку наші десантники 79-ї бригади мали взяти під контроль ще у травні. Але через трагічну загибель бійців 51-ї бригади під Волновахою Генштаб змушений був змінити завдання і перекинути 79-ту на іншу ділянку. Тим часом на Савур-Могилі влаштувалися бойовики і перетворили її на добре укріплений пункт, захопити який було надзвичайно важко. Українські бійці безуспішно намагалися взяти висоту весь червень. І тільки 8 липня, завдяки героїчним зусиллям бійців 79-ї окремої аеромобільної бригади та 3-го полку спецпризначення, Савур-Могилу вдалося взяти. Тепер українські військові контролювали велику ділянку кордону і координували вогонь артилерії по скупченню сил ворога. Наступ української армії невпинно продовжується. 6 липня звільняють Бахмут, 21 липня – Рубіжне. Наступного дня – Сєвєродонецьк, 23 липня – Карлівку, Нетайлово, Первомайськ, 24 липня – Лисичанськ. 1 серпня український прапор замайорів над Красногорівкою, 4-го над Мар'їнкою, 8 серпня українські війська зайшли у Міусинськ, а 21 серпня – у Станицю Луганську. 20 серпня батальйон «Айдар» заходить із Георгівки і розблоковує Луганський аеропорт. Доти його у повному оточенні захищали бійці 93-ї та 79-ї механізованих бригад. Це, звісно, поміняло тоді все. Фактично, коли ми розблокували Луганський аеропорт, а це зробили саме ми, «Айдар», коли ми взяли Лутугіно і Георгіївку. Спершу це була операція саме розблокувати наших, які сиділи оточені в аеропорту. Але коли ця операція вдалась, пішли далі, на Новосвєтловка, на Хрещевати. І таким чином ми не тільки розблокували наших з оточення, а навпаки Луганськ опинився практично не у повному, але практично у оточенні. Загалом до 20-х чисел серпня було звільнено 60% захопленої території. Зверніть увагу на цю мапу АТО за 21 серпня 2014 року.
Тут дуже добре видно, що план, який був у Генштабу, оточити Луганськ та Донецьк, відновити контроль над кордоном і далі зачистити територію, дуже близький до виконання. Ось подивіться Луганськ, де засіли усі ці російські маріонетки, практично повністю оточений українськими військами. Чим більше ми замикали оце кільце оточення, тим більше народу там вирішувало, що вони недостатньо мотивовані, що на таке вони не підписувалися. І діставали український прапор на всяк випадок. А наказа зайти нам не дали. І причому ми запитували, чи можна. Нам сказали, ні, не заходити. Ну, те, як нам тоді це пояснювали, цей, до речі, наказ нам все ж таки навіть пояснювали. Хоча, в принципі, в армії накази не пояснюють, але ж Айдар це Дебарбати, щоб ми все ж таки не утнули щось самі, нам все ж таки навіть удосужились пояснити. Ніби ідея була і непогана. Ідея була та, що якщо заходити в висотну забудову, то це буде як в Грозному, що просто прямо з вікон нам влаштують там бійню. І тому задача оточити місто повністю і чекати, поки там БК закінчиться. І от коли там позакінчується БК без підвоза, от тоді вже малою кров'ю заходити. Ну, я не виключаю, що це ще й правда, що дійсно міркування були саме такі. Але в реальності, ну, тепер я бачу, що це категорично була помилка, що навпаки тоді був шанс Луганськ взяти, і відповідно все пішло абсолютно тоді далі по-іншому. Тепер зверніть увагу на Донецьк і його кільце оточення 21 серпня 2014 року. Місто у лищатах із заходу, півдня і півночі. 18 серпня українські частини заходять в Іловайськ. Це за 43 кілометри від Донецька. І це звузило лищата оточення Донецька зі сходу. Але і далі на схід українські війська вже опанували територію практично до кордону з Росією. Тоді було стійке враження, що фейкові ЛНР та ДНР доживають останні не те що дні, а години. В серпні місяці величезна кількість українських міст і сіл на території Донбасу було звільнені. І ми вперлися в те, що у нас просто було недостатньо сили засобів взяти під контроль величезну територію. І це була найбільша проблема. Ми зараз, в принципі, воюємо на території Луганської і вже там мінімально Луганської, і Донецької, і Запорізьких областей. І кількість бригад, які там знаходяться, кількість бригад, які приймають участь в бойових діях, в порівнянні, з те, що ми мали тоді, скільки там груповання, до 50 тисяч, а зараз плюс-мінус на тій же ділянці практично там більше ніж півмільйона наших військ. Розумієте? А на той момент ми не могли однією долонькою накрити зараз всі ці дві області. І ми розтягнули комунікації і втратили свої наступальні спроможності. Я пам'ятаю, коли стало питання про звільнення Горловки, і бойці, наші розвідники активно працювали в Горловці. У нас була дуже гарна взаємодія з рухом опору в Горловці, називаємо це так. Ми розуміли, де що знаходиться. Але зайти більше ніж 200-тисячне місто, коли прорахували, а вже тоді розтягнуті були наші сили і засоби по всьому Донбасу, і тоді генерал Моженко практично чуть ли не там по прізвищам формував ті підрозділи, коли ми зрозуміли, що на штурм Горловки всього-навсього є 325 чоловік. 325 чоловік. Це з урахуванням, що ворог там вже підготував оборону, це було просто неможливо зайти. Загалом, якщо підсумувати ось цю нашу наступальну операцію, успішну наступальну операцію до Іловайська на Донбасі, якщо ви кажете, що було недостатньо сили і засобів в цілому утримувати таку територію, і очевидно виходить, що ми так чи інакше не змогли би взяти, повністю вибити звідти противника. Ні, якби у нас сили засобів було більше, якби було прийнято питання про розгортання додаткових військових частин, тоді це було б можливо, реально. Але, я не знаю, там ейфорія від успіхів, там головокружіння від успіхів, так, що ми вже практично все звільнили, так, ми практично багато чого звільнили. Але це вже було так в натяжечку, щоб вже знаєте, воно як була та ниточка тоненька-тоненька, порветься вона чи не порветься. І це треба було визнавати. Але сподівалися на чудо, що, я не знаю, мабуть, начальники старші сподівалися на чудо, що кацапня не полізе і ми все ж таки дотиснемо. Але чудо не сталося. Першими відчули на собі зміну ситуації військові на Савур-Могилі. Уже з початку серпня їх почали накривати з градів із російської території. Вони також бачили, що росіяни обстрілюють не тільки їх, а й інші позиції українських військових неподалік кордону. А з 10 серпня Савур-Могилу почали штурмувати загони найманців.
Ну і тоді вже, в принципі, почали працювати регулярні російські частини. Так, вздовж кордону вже їхня артилерія почала системно відкривати вогонь по нашим підрозділам, які стояли вздовж кордону, в тому числі про ту 79-ту бригаду, яку я розповідав, що вона все ж таки вийшла, виконала завдання і взяла все під контроль, що їй ставилось. 12 серпня на підкріплення до Савур-Могили прорвалися розвідники на чолі з полковником Ігорем Гордійчуком з позивним «Сумрак». Наступні 12 діб російські війська постійно обстрілюють висоту з артилерії, кидають на штурм найманців із бронетехнікою. Гордійчук був кілька разів контужений. 18 серпня на ротацію приходить група полковника Петра Потєхіна, але Ігор Гордійчук не залишає позицію. Важливо, що на виконання цього завдання військові йшли винятково добровільно, розуміючи, наскільки ризикованим є утримання висоти фактично у тилу ворога. 19 серпня із Савур-Могили ще вдалося евакуювати поранених, серед яких був і полковник Потєхін. Десь 20 серпня Гордійчук доповідає, що бачить пересування від кордону на територію України колон російської техніки та військових. На вашу думку, тоді українському військовому керівництву загалом і по політичному також було зрозуміло, що вже заходять регулярні російські підрозділи? Вони це усвідомлювали? Вони були поінформовані про це? Те, що росіяни будуть наступати, уже розвідка доповідала на початку серпня місяця. І один з розвідувальних признаків того, що росіяни будуть підтягувати війська і будуть наступати, те, що на території Ростовської і Воронезької областей в місцевих автоколонах було мобілізовано певну частину сили засобів для перевезення особового складу. Це був перший такий чудовий розвідпризнак. Плюс те, що вже вздовж кордону артилерія працювала системно, і ті ж самі наші підрозділи, які знаходилися вздовж кордону, доповідали, що йде накопичення сили засобів уже безпосередньо танкових і механізованих підрозділів, мотострілецьких підрозділів Російської Федерації. Але я не знаю чому. Тобто військовому керівництву доповідали про можливий наступ росіян на сході України, і те, що, але нас не хотіли чути, реально не хотіли чути. Навіть коли вже Кацапня наступала, то начальники вищого рівня казали, та ні, не може бути, що ви розповідаєте, так не може бути. Як же ж не може бути, коли колони? Той же самий Ігор Гордійчук розповідав. Військові начальники мають на увазі. Да, що іде на Савур-Могили, бачу пересування техніки, точно це техніка ворога, куди яка ж ще може бути. Вже 23 серпня група Гордійчука опиняється у повному оточенні. За 40 кілометрів від найближчої української позиції. Засоби зв'язку були розбиті. Вони вже не могли координувати вогонь української артилерії. 24 серпня росіяни кидають на штурм Савур-Могили танки і кавказьких найманців. Цю атаку було відбито. Наказ відходити група Гордійчука отримала цього ж дня пізно ввечері. Машину, на якій везли поранених, росіяни розстріляли по дорозі. Ті, хто міг іти самостійно, виходили з оточення пішки, без важкої техніки. У місто Іловайськ українські військові зайшли 18 серпня. Це були 51-й, 17-й та 93-й підрозділи окремих механізованих бригад та добровольчі батальйони Дніпро-1, Азов та Донбас. Всього 340 людей. Хоча за планом, попередньо погодженим керівництвом АТО, штурмувати місто мали 800 бійців. Але людей і техніки не вистачало. Та навіть такими невеликими силами в перший же день нашим бійцям вдається взяти під контроль 2/3 міста. 20 серпня на підкріплення зайшов окремий підрозділ батальйону Дніпро. Місто весь час було під атаками російських мінометів, а також градів, смерчів та ураганів. Доводилося відбивати і танкові атаки. Захисники Іловайська несли втрати саме через намагання утримати місто невеликими групами. Поранених та загиблих щодня вивозили гвинтокрилами. Щодня командування обіцяло бійцям підкріплення. І дійсно прийшли добровольчі батальйони «Миротворець», «Світязь» та «Херсон», хоч і не в повному складі. Але щоб утримати місто, цих сил було замало. Ситуацію погіршило те, що 23 серпня від кордону без наказу відступає батальйон «Прикарпаття». Бійці були абсолютно деморалізовані через постійні обстріли градами з території Росії. А 24 серпня
теж після обстрілу з території Росії самовільно залишають позиції понад 200 бійців 1-ї батальйонно-тактичної групи 28-ї окремої механізованої бригади. Без прикриття залишається ділянка державного кордону Кутейниково-Мокрий Єланчик. Цього ж дня, 24 серпня 2014 року, практично не зустрічаючи опору, російські військові підрозділи проходять через Амвросіївку та Кутейниково до Іловайська. Ворог пішов в наступ повномасштабно. Ми в цей час, це Україна, проводили шикарний, гарний парад. До кінця цього року буде виділено мільярди гривень на оновлення озброєння та військової техніки. Згідно плану на 15-17 роки, на переозброєння та оновлення військової техніки заплановано виділити понад 40 мільярдів гривень. Я знаю, що там не все так однозначно з тим парадами, і це завжди закидають. Знаєте, як Зеленському закидають шашлики, Порошенку закидають цей парад у 2014 році. Парад – річ потрібна, парад в свій час, скажімо, для підняття бойового духу в певних моментах, навіть під час війни, дає свій ефект. Але коли в тебе нема сили засобів на фронті і нема чим змагатись з ворогом, а ти проводиш паради в тилу, то тоді я задаю питання, ти про перемогу чи про піар? Враховуючи, що це тонкі політичні матерії, а їх завжди буде багато в таких питаннях, хотів би трохи прояснити. Я багато читав різних оцінок по проведенню цього параду. І чесно, ніхто з плюс-мінус адекватних людей, аналітиків, ніколи не стверджував, що цей парад погіршив ситуацію на фронті. Чи взагалі став причиною розгрому в Іловайську. Мова радше про моральний аспект. Здається, саме про це говорить і генерал Кривонос. Є також і військові, які кажуть, що навпаки паради зміцнюють військовий дух. Тож, знаєте, тут завжди є дві сторони. В ніч на 25 серпня в Україну заходить ще 8 російських батальйонно-тактичних груп. 4 на Луганському напрямку і 4 на Донецькому. Ці групи були посилені загонами спецпризначенців. Загалом понад 6 тисяч особового складу, до 70 танків, 270 броньованих машин, 90 артилерійських систем, 85 реактивних систем залпового вогню. Проросійські збройні формування у Луганську та Донецьку, які раніше були оточені і здавалося приречені, тепер опиняються у виграшній ситуації. Співвідношення сил і засобів різко змінюється на їхню користь. Ну і це переломило все, це поміняло все, бо коли заходить саме регулярна армія з усією штатною артою, з усією штатною броньою, це абсолютно, більш того, заходить саме по плану, так як належиться, грубо кажучи, по методичкам, а при тому на той момент російська армія це ж повністю контрактники. Тобто це не солдатики, срочники, це не мальчики. Це саме заходять мужики-контрактники, які не один рік служать, заходять саме вже з повним штатним всім і заходять вже саме по бойовому регламенту, без всяких там варіантів гібридних операцій, там під когось маскуватись, ні. Все, вони вже заходили з наказом розбити хохлов, розбити саме по-воєнному. Це, звісно, поміняло тоді все. Коли зайшли російські регуляри, з цього моменту ми помінялись місцями, з цього моменту стояла задача, а по якій лінії ми взагалі зможемо утримати оборону. І цією лінією стала річка Сіверський Донець. Ти її інакше, як по мостах, не перейдеш. От Сіверський Донець – це не та річка, яку ти форсуєш там якимось там бронетехнікою, понтонами і так далі. Це там треба саме контролювати мости. І от тому саме по Сіверському Донцю, власне, лінія розмежування протрималась аж до 22-го року. За даними Валерія Гелетея, тодішнього міністра оборони України, наприкінці серпня співвідношення українських військових до ворога, тобто і російських військових, і парамілітарних формувань, які воювали на Донбасі, було 1 до 18 особового складу, 1 до 11 танків, 1 до 16 бронетехніки, 1 до 15 артилерії і 1 до 24 градів. 25 серпня наші військові в Іловайську опиняються у повному оточенні росіян. – 26 серпня, коли Іловайськ був вже повністю в оточенні росіян, у Мінськ їдуть Порошенко та Путін. Зустріч ініціювала українська сторона. Порошенко тисне Путіну руку, чим викликає бурю невдоволення у соцмережах. Путін поводить себе цинічно, говорить про необхідність якнайшвидше припинити кровопролиття, несе маячню про громадянську війну в Україні. Був також момент, який потім розлетівся на меми.
Напередодні, 25 серпня, біля селища Дзеркальне на Донеччині було затримано 10 військових 98-ї повітряно-десантної дивізії регулярної російської армії. Иванов Сергей Алексеевич. Родился в городе Кострома. Прохожу воинскую службу по контракту. 98-я дивизия. Генералов Алексей, инженером саперного рота. Коли в Путіна запитали, що ж роблять на Донбасі російські десантники, він відповів, що військові просто заблукали під час патрулювання кордону. 26 серпня Путін та Порошенко нічого не підписали. Вони навіть не вийшли до журналістів, щоб повідомити про результати своєї зустрічі. Мало не єдиний змістовний коментар був тоді від білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Він сказав, що, цитую, «переговори були важкими, позиції сторін відрізняються часом фундаментально». Але президенти нібито погодилися з необхідністю деескалації. Кетрін Ештон, тодішня верховна представниця ЄС з питань зовнішньої політики, закликала обидві сторони припинити вогонь. Тоді Європа ще робила вигляд, що не бачить, що єдиною стороною, яка розпалює вогонь, є Росія. Українські та російські очільники залишили узгоджувати спільний документ тристоронню контактну групу. З українського боку її очолював екс-президент Леонід Кучма. З російського – посол Росії в Україні Михайло Зурабов. Третя сторона – ОБСЄ. – 27 серпня командування АТО направляє на прорив оточення в Іловайську 92-гу окрему механізовану бригаду та 42-й батальйон тероборони. Планувалося, що вони спробують розблокувати українські сили, але цю колону всю ніч обстрілювали артилерію і знищили всю техніку. Іти на прорив було нічим. Після цієї невдачі військове командування терміново збирає резерви зі складу 79-ї та 95-ї аеромобільних бригад ЗСУ, загалом до 2000 бійців. Але почати наступ на Іловайськ вони можуть не раніше 1-2 вересня. Протриматися аж до того часу під шквальним вогнем противника українські бійці ніяк не можуть. Тож Генштаб вирішує виводити підрозділи з Іловайська раніше запланованого терміну. 28 серпня командувач сектору Б Руслан Хомчак домовляється з представниками російських збройних сил про зелений коридор, яким українські військові мають вийти з оточення із технікою та зброєю. Більше того, у ніч з 28 на 29 серпня Путін особисто звертається нібито до бойовиків із закликом відкрити гуманітарний коридор для українських військових. Це його звернення транслюють російські канали. Путін знову показує, що він нібито миротворець у якомусь міфічному внутрішньому українському конфлікті. Після цього російська сторона передає тодішньому керівнику Генштабу України Віктору Муженку умову виходити без техніки. Українська сторона умову відкидає. Давайте поговоримо тепер про Іловайськ, який є, в тому періоді, мені здається, таким одним з символів нашого провалу. Багато я читав різних версій, гіпотез, і багато таких думок, що, в принципі, чи треба було нам заходити в той Іловайськ? Чи не було це помилкою? Що ви думаєте з цього приводу? Скажу так, що і на інших ділянках було втрат не менше. Але чому пішли на договорняки з росіянами, чому повели росіянам, це вже питання до тих, хто там були. Мені складно казати. Обставини трагедії в Іловайську згодом розслідуватиме Генпрокуратура. Звідти ми і знаємо весь перебіг подій. Під час розслідування Віктор Муженко казав, що він вів переговори з російським Генштабом для того, щоб узгодити деталі виходу українських військових з Іловайська. Але завдання узгоджувати цю конкретику йому поставив президент. За словами Муженка, рішення про вихід з Іловайська під гарантії росіян ухвалювало нібито політичне керівництво, а саме президент Порошенко, а не військові. Петро Порошенко, в свою чергу, на допитах не з'являвся і свідчень у цій справі не давав. Рано вранці, 29 серпня, командувач військами під Іловайськом Руслан Хомчак, який разом зі своїми підлеглими знаходився в цей час в оточенні, дає команду виходити зі зброєю та технікою. Пізніше він пояснюватиме своє рішення журналістам та на допитах так, цитую, «Чому рішення ухвалювалося на горі так довго, я не знаю.
Коли в мене вже була ситуація така, коли немає продовольства, коли немає води, елементарного, коли поранених нема можливості вивезти, першу допомогу надаємо, але їм потрібна більш кваліфікована допомога. І люди вже гинуть від того, що ми безсилі їм чимось допомогти. Коли вже в деяких, скажімо, військовослужбовців з'являється панічний настрій, коли ми розуміємо, що або буде братська могила, або треба ризикувати і приймати якісь рішення. Тоді я вже прийняв рішення, і ми пішли. Кінець цитати. Росіяни надсилають 2 свої БТРи. Один в Многопілля, інший в Агрономічне. Це села Іловайської громади, де формуються українські колони для виходу з оточення. Всі бійці зі зброєю і технікою. Російські БТРи мають супроводжувати колони до рубежа Старобешево-Новокатеринівка. Це сусідні населені пункти на лівому березі річки Кальміус. І от о 8:15 ранку обидві українські колони розпочинають організований рух. Менш ніж за 2 години поблизу сіл Горбатенко та Кумачове колони накриває перехресний вогонь. Росіяни б'ють із заздалегідь підготовлених засідок артилерією та мінометами. Українські бійці, ті, хто встигає зреагувати, розсереджуються і відстрілюються. Невеликими групами вони намагаються залишити місце нападу і знайти інші шляхи виходу на підконтрольну українській владі територію. Тільки за день, 29 серпня, росіяни вбили 254 українських воїнів. Біля 400 поранили. Наступного дня, 30 серпня, після розголосу на весь світ, росіяни таки надали коридор для виходу тим бійцям, які не здалися в полон, і все ще робили спроби пробитися з оточення. Точна кількість бійців, які вийшли із котла, невідома. Приблизно це біля 100 військових. За даними Генпрокуратури, загалом в Іловайському котлі загинули 366 українських воїнів, поранили 429. 300 наших бійців потрапили у полон. Між експертами довго тривали суперечки, чи варто було взагалі заходити в Іловайськ, чи краще було би обійти місто, оточити Донецьк, звільнити його, а вже потім розвертатися на Іловайськ. Висновок щодо причин загибелі українських військових під Іловайськом Генеральна прокуратура оприлюднила в 2017 році. Справа налічує понад 300 томів, деякі з них досі мають гриф про обмежений доступ. Слідчі опитали понад 900 свідків, але саме розслідування не завершено і досі. Але, друзі, скільки би ми не шукали винних серед своїх, скільки би не дошукувалися помилок в української армії, в українській владі, стріляли у наших воїнів росіяни. Це найважливіше. І це був урок для нас усіх. Чи можна взагалі на щось сподіватися, коли домовляєшся з росіянами? У 2021 році тодішня генпрокурорка Ірина Венедіктова оголосила, що підозру в організації Іловайського котла повідомили 2 генералам Збройних сил Росії – Андрію Картополову, який в 2014 році був начальником головного управління Генштабу російської армії, та Михайлу Мізінцеву, який безпосередньо керував діями російських військ під Іловайськом. Після поразки під Іловайськом наші позиції значно похитнулися. Велика частина південного напрямку, включно з Маріуполем, залишилися неприкритими боєздатними підрозділами. Резервів, щоб виправити ситуацію, в української армії не було. Тому вирішено було піти на військову хитрість, здійснити рейд, щоб ввести противника в оману і утримати від спроб захопити Маріуполь. 1 вересня з району Краматорська та Слов'янська у бік Маріуполя вирушає колона українських десантників 79-ї та 95-ї аеромобільних бригад. Всього 1500 військових зі зброєю та технікою. Їх завдання – створити у противника враження повномасштабного контрнаступу української армії. Підготовка до маршу проводилася у суворій секретності. Про планування, крім керівника АТО, генерала Віктора Муженка, головнокомандувача президента Петра Порошенка, знав тільки Михайло Забродський. На той момент полковник, якому було доручено керувати операцією безпосередньо на місці. З 1 по 3 вересня, просуваючись із безперервними боями, українські десантники вибили ворога із Вугледара, Володимирівки, Благодатного, Новотроїцького, Оленівки, Миколаївки та Докучаєвська. 4 вересня українські військові демонстративно пройшли у напрямку Волноваха-Маріуполь і назад. А 5 вересня звільнили Тельманове та Новоазовськ. Щоправда, Новоазовськ ненадовго. Але ціль спецоперації було досягнуто. Противник сприйняв рейд за широкомасштабний контрнаступ української армії.
Тим часом у Мінську працювала тристороння контактна група, яку президенти України та Росії залишили виробляти спільні домовленості. Узгодження документу йшло важко. Домовитись про перемир'я ніяк не вдавалося. Але новина про те, що українська армія пішла у контрнаступ на півдні Донеччини, спрацювала. 5 вересня було підписано протокол Мінська-1. У 2019 році, уже не будучи президентом, Петро Порошенко трохи відкрив деталі тієї справи. В інтерв'ю «Українській правді» він розповів, що початок перемир'я оголосили саме о 18-й годині на прохання української сторони. Бо якраз до цього часу мали повернутися з рейду десантники 95-ї і 79-ї бригад. Цитую. «Якби не було цього рейду, то, можливо, і Мінська би не було. Бо вони не розуміли, які у нас сили в тилу, і постійно отримували інформацію про те, що підрозділи російської армії ведуть бої з невідомо звідки з'явившимися українськими десантниками. На 18-ту годину вони вийшли за лінію зіткнення і вступив у дію Мінськ». Перший Мінськ. І цей протокол, який там був складений, пізніше підписаний, як серед добробатівців ставились до цих перемовин і, ну, якби, чи готові були до таких пунктів, які там були прописані? Перший Мінськ я сприймав з величезним полегшенням. Власне, коли підписували перший Мінськ, в цей день я вже був в шпиталі, і тому не можу казати за всіх, але я думаю, насправді, що моє полегшення тоді поділяли, думаю, що абсолютно більшість, скажімо так. Бо ми всі бачили оцей розгром кінця серпня. Перший Мінськ був рятівним. До речі, саме в день підписання була найважча втрата взагалі за всю історію Айдара. В день підписання Мінська в нас вбили 28 бійців, які потрапили в засідку. Це найбільша наша втрата за один раз. 28 людей за день ми ніколи до того не втрачали. От хлопцям не вистачило кілька годин, щоб бути живими. Але до того, що перший Мінськ був критично необхідним. Кількість людей і кількість зброї була настільки малою, що якби росіяни все ж таки ризикнули форсувати десь річку і штурманути далі, ну далі за нами аж до Харкова нікого не було. А напроти через річку стояла Кантемирівська дивізія, щоб ви розуміли. Тобто, ну якби Кантемирівська дивізія і інші подібні підрозділи повного складу, штатні, ну тоді форсували Сіверський Донець, ну до Харкова вони точно могли б дійти. От, ну і так далі по всьому фронту. Тобто реально тоді ситуація була настільки для нас критичною, що якраз я вважав величезним успіхом нашої дипломатії, що тоді вдалося домовитися зупинити по цій лінії, яка була на 6 вересня. Протокол Мінська-1 називався «Про припинення вогню та мирне врегулювання конфлікту на сході України». Домовилися про негайне двостороннє припинення вогню, моніторинг ОБСЄ, звільнення заручників, амністію незаконних збройних угрупувань, децентралізацію влади. А також про ухвалення закону про особливий статус Донбасу та проведення місцевих виборів. Протокол підписали представники ОБСЄ, України, Росії та проросійські маріонетки з самопроголошених ДНР та ЛНР. Давайте поговоримо про Мінськ-1. Власне, на вашу думку, кому він був більше потрібен? Нам чи росіянам? На той момент росіянам потрібен був Мінськ-1. Чому? В нас вже були не лише полонені спецпідрозділів, у нас були вже полонені регулярних військ, які, як відомо, заблукали. А їх вже починало ставати дуже багато. І вже були перші мертві. А Росія не вела війну проти України. Але це було настільки очевидно, що потрібно було перемир'я. І тут ще один нонсенс. Обставлялося, що Росія вплине на сепаратистів, з нашого боку, з їхнього боку це як повстанці, і змусить їх піти на поступки. Але підписуємо Мінські угоди, Мінські статті ці ми з Росією. В підсумку підписи Пушиліна, на перемовах бере участь Захарченко, українська сторона не заперечувала. Ну, слухайте, а що, ви думаєте, що був варіант якось від цього відмовитись? Ну, росіяни ж тисли, вони просто не підписували би це. А Мінськ перший нам був потрібен, тому що ми тоді теж, насправді, ну, ми реально тоді вже програвали. Не треба забувати, що якраз у той момент в ці розгрібання ситуації втрутилася вже Європа.
Отже, тоді вже були в процес втягнуті Німеччина, Франція. Таким чином, вже було з ким вести спільний дипломатичний фронт. І саме тоді можна було вимагати зброю, тиск і санкції. Не кримські санкції, а санкції проти держави-агресора. Легалізувавши цих два анклави цими підписами, ми вивели Росію з-під удару. Вона тут ні до чого. Ну, там же знаєте як, там я дивився цей підписаний протокол, ну там з нашого боку його Кучма підписав. Здається, Кучма. З їхнього боку Зурабов, міністр... Зурабов посол. Посол, да. Закордонних справ Лавров вже там Тут багато років. Захарченко і Пушилін, ну там навіть їхні позиції не зазначені, там просто прізвища, ініціали. Всі знали на перемовинах в Мінську, як Путін розповідав, що він не має ніякого стосунку до цих людей. І він не має на них жодного впливу. Але потім він вийшов, їх навіть там не було. Вони були там, в підпіллі, партизани. І він вийшов, і зразу відбувся дзвінок, і вони стали готовими підписати. І вони з'явилися. Ну, просто квантова фізика втілилася, вони матеріалізувалися. Лінія фронту, яка була сформована після Мінська-1, залишала Маріуполь і велику частину навколишніх населених пунктів під контролем України. Але згодом з'ясувалося, що росіян ця лінія не влаштовує, як і загалом перемир'я. Зверніть увагу на мапу АТО за 10 вересня 2014 року. Це те розмежування, про яке домовилися у Мінську. Тобто лінія зіткнення пройшла там, де стояли сили сторін станом на 6 вересня. Тут добре видно, що українські війська відступили від раніше завойованих позицій у прикордонних районах Донеччини. Савур-Могила, Амбросіївка, Старобешеве знову опинилися під контролем росіян та їх маріонеток. У Луганську та Донецьку міцно засіли так звані уряди так званих народних республік. Однак Донецький аеропорт все ще контролюють українські військові. Про героїчну оборону цього литовища, про кіборгів, як називали бійців, що тримали там позиції, знято багато документальних фільмів і один художній. Я не буду їх переказувати. Але я добре пам'ятаю, як ми всі тоді пишалися цими мужніми хлопцями, як для нас важливо було усвідомлювати, що прості українці, військові, добровольці здатні на таке, що не під силу найпотужнішим арміям світу. Це надихало і піднімало дух тоді дуже багатьом. От саме історія ДАПа, от вона дозволила перекрити собою оцей жах Іловайська. Взагалі, оце відчуття від розгрома цього серпневого. Тобто, суспільство на момент першого Мінська було абсолютно деморалізоване. І от саме героїзм ДАПа, от він повністю, взагалі, це така відбулася потужна реморалізація суспільства. От повністю помінялись настрої, від пропало все, і ми безсилі проти Росії, що якщо вже прийшла повноцінна російська армія, то нам хана. От до того, що а що там та російська армія? Вони один аеропорт взяти не можуть, за наші хлопці, да ми їх і так далі. От саме, хто говорить, що ДАП не мав сенсу з військової точки зору, да, він правий. Але з морально-політичної це суперпотужна історична подія. І от це поміняло все. От ми реально жили б зараз в іншій країні, набагато гіршій, якби не, власне, героїзм захисників ДАПа. 242 дні самовідданої оборони. Було зруйновано усі термінали аеропорту. Але тільки коли внаслідок безперервних обстрілів впала диспетчерська вежа, захисники аеропорту його залишили. Обороняти було вже нічого. Росіянам дісталися самі лише руїни. Це сталося 23 січня 2015 року. Українська армія за ці 9 місяців стала значно потужнішою. Була проведена мобілізація, і чисельність особового складу зросла загалом зі 120 до 200 тисяч. Також нарощувалась кількість озброєння. І тут дійсно варто відзначити дії тодішньої влади – Порошенка та й загалом усіх, хто керував державою. За даними Міноборони, до військ було поставлено понад 3 сотні танків і 34 тисячі різноманітної техніки, нової та відновленої. Це було зроблено коштом українського бюджету.
Жодної закордонної зброї чи техніки Україна тоді не отримувала. Закупівлі у Чехії, в Литві та Польщі були, але не дуже значні і теж за бюджетні гроші. Видати взяття руїн Донецького аеропорту за перемогу у Путіна ніяк не виходило. Йому потрібно було щось на зразок Іловайська, новий котел з програшем українських військ. І було ідеальне місце, де такий котел міг відбутися. Подивіться, друзі, ще раз на карту. І ось зверніть увагу на цей виступ від Світлодарська до Дебальцевого, який ніби врізається в непідконтрольну українській владі територію. Довжина цього виступу 40 кілометрів, ширина 20, а в найвужчих місцях 12 кілометрів. Дебальцеве – місто із важливим залізничним вузлом. Також через нього проходить автомобільне сполучення між Донецьком та Луганськом. За домовленостями Мінську-1 Дебальцеве залишалося під контролем української влади. Але у ніч на 30 січня ворог почав операцію із захоплення міста. Кинули на це усі можливі сили. Спершу захопили сусідній Вуглегірськ. А 7 та 9 лютого села Рідкодуб та Логвинове. Там якраз проходить дорога з Дебальцевого на Бахмут. І саме по цій дорозі йшло постачання сил АТО. Українські військові опинилися в оточенні у Дебальцевому. На початку лютого в районі Дебальцівського виступу знаходилося 5200 українських військових. Проти них 19 тисяч російських військових та найманців. Ворог мав втричі більше танків і в 4 рази більше артилерії. Щоб зупинити чергову ескалацію, тодішній французький президент Франсуа Оланд і канцлерка Німеччини Ангела Меркель ініціюють нові переговори у Мінську, куди цього разу має приїхати так звана «Нормандська четвірка». Це очільники Німеччини, Франції, України та Росії. Хоча Путін вперто не визнає присутності своїх військ в Україні. Себе він позиціонує як посередника. Але розвідки багатьох країн добре знали справжню ситуацію. Так само в курсі були Меркель та Оланд. 11 лютого розпочинається Мінськ-2. Увечері 11 лютого 2015 року у будинку уряду Республіки Білорусь зібралися кілька міжнародних делегацій і сотні журналістів світових ЗМІ. Усі чекають, що так звана «Нормандська четвірка» домовиться про припинення кровопролиття на сході України. Після кількох хвилин протокольних зйомок лідери йдуть на переговори. Члени делегації розходяться по відведених для них кімнатах. Журналісти залишаються чекати у вестибюлі. Там усі і ночують. Подробиці про те, як тривали нічні переговори за зачиненими дверима, світ дізнався із мемуарів французького президента Франсуа Оланда. У 2018 році, коли вже відійшов від президентства, він видав книгу «Уроки влади». Цитую. «Багато разів Порошенко та Путін підвищували голос один на одного. Останній раптово рознервувався та пригрозив просто та повністю розчавити війська свого співрозмовника. Це виглядало визнанням наявності його військ на сході України. Він миттєво взяв себе у руки». Загалом у європейських лідерів склалося враження, що Путін просто хоче виграти час і відкласти припинення вогню на максимально можливий термін, щоб його армія завоювала додаткові позиції. Путін розповідав, що Дебальцеве уже взято нібито ополченцями ДНР і ЛНР. А Порошенко мусив весь час показувати свіжі фото з геолокацією, що українські війська знаходяться у місті. Порошенко, за словами Оланда, залишався непохитним щодо суверенітету України, а Путін казав, що необхідно надати автономію 2 регіонам Донбасу. Ще Путін розповідав європейським лідерам, що не впливає на сепаратистів на Донбасі, хоча вони добре знали, що це не так. Уже раннім ранком, коли було узгоджено деякі положення угоди, Путін пішов нібито проконсультуватися із лідерами новоявлених республік. А о 9-й, коли Меркель та Оланду уже добряче набридло чекати і вони спізнювалися на засідання Ради Європи, Путін з'явився свіжий і відпочилий. Виявляється, він весь цей час, поки його чекали, відпочивав у кабінеті зі зручним ліжком. Оланд пише, що після цього європейські лідери розмовляли з Путіним дуже жорстко, пригрозили новою порцією санкцій, а Путін зробив вигляд, що це його не обходить. Він погодився на підписання угоди в останній момент, за умови, що припинення вогню відкладуть на 4 дні. За цей час він розраховував точно взяти Дебальцеве. Як ви думаєте, чому після цього Мінська-2 Путін все ж таки зупинився? Бо, в принципі, міг тиснути далі і йти. Вони не були готові економічно витягнути велику війну.
і вони не були готові до санкцій. Вони прослухали і вивчили санкції і погрози, які були після Грузії. І вони врахували, і їм потрібен був час, те, що вони зробили, поступово переформатувати зовнішньоекономічні зв'язки на глобальний південь для того, щоб уникнути ізоляції. І на це був розрахунок витримати. Але оця передишка – це не означає, що заспокоєння. Це внутрішнє розхитування, плюс нав'язати нам певні міжнародні зобов'язання, щоб на нас тиснув також і Захід. Те, куди тягнув нас нормандський формат, в тому розумінні, в якому він був, це була пастка. Це була пастка, яка навіть не з точки зору Росії, а з точки зору того, що Росія підключила до зв'язування рук Заходу. Бо на той момент, треба згадати, Франція і Німеччина, основні гравці в нормандському форматі, були проксі-союзниками Кремля, такими заспокійливими пігулками для всіх, але дайте Кремлю те, що він хоче, і нарешті заспокоїмося. Але подальші події показали, що це неможливо. І вже тоді була розмова вести тих, хто був більш прихильний до нас, тобто вести Британію і Сполучені Штати в цей перемовний процес. Саме після цього, саме цього найбільше не хотіла Російська Федерація. Отож, у протоколі Мінську-2 було 13 пунктів. Першим стояло негайне та всеосяжне припинення вогню по всій лінії зіткнення з 15 лютого 2015 року. Цей пункт був порушений Росією уже наступного дня. Ані під час переговорів у Мінську, ані після їх закінчення росіяни не припиняли спроб взяти Дебальцеве. Більше того, туди були перекинуті усі сили з різних напрямків і навіть частини ПВК «Вагнер». 18 лютого українське військове керівництво вирішило вивести всі підрозділи із Дебальцівського виступу. Але перед цим було знищено залізничну інфраструктуру, щоб нею не міг скористатися ворог. І хоч підірвати усі об'єкти тоді не вдалося, залізничний вузол на деякий час був виведений з ладу. Відведення військ з Дебальцевого проходило двома основними маршрутами, невеликими колонами, під прикриттям артилерії. З Дебальцева виходили абсолютно інакше. Не було ніяких домовленостей ні про які коридори, а виходили з боєм. Пробивали собі дорогу, пробили успішно. Так, звичайно, вихід з оточення – це завжди втрати. Але це були втрати незрівнянно менші порівняно з Іловайськом. І виходили вже набагато професійніше. Тобто виходили вже не в сподіванні на добрих русських, а просто пробили собі дорогу, вийшли. Після цього сили АТО зайняли лінію оборони по Світлодарській дузі. Наступний пункт Мінська-2 – відведення важкого озброєння обома сторонами на рівній відстані для створення зони безпеки шириною 50-140 км залежно від типу зброї. Цей пункт частково був виконаний, але моніторинг ОБСЄ регулярно усі наступні роки фіксував зброю поза лініями відведення, а також фіксувалося і пересування важкої техніки на непідконтрольних українській владі територіях. Третій пункт – моніторинг і перевірка режиму припинення вогню та відведення озброєнь під контролем ОБСЄ. Звіти про порушення ОБСЄ продукували регулярно. Не були також виконані повністю пункти про обмін полоненими та незаконно утримуваними особами за принципом «всіх на всіх». Але найголовніше, у мінських домовленостях були пункти, які просто неможливо було виконати. Найбільш суперечливий пункт звучить так. Відновити повний контроль уряду України над державним кордоном у всій зоні конфлікту, що має розпочатися в перший день після місцевих виборів та завершитися після повного політичного врегулювання. Під місцевими виборами маються на увазі вибори в окремих районах Донецької та Луганської областей на основі законодавства України. Тобто ніби як мають відбутися вибори, а потім відновлення кордону. Наступний пункт передбачав повне виведення іноземних, тобто російських військ з території України. І усі наступні роки українська сторона наполягала, що спершу мають бути виведені війська, а далі відновлення контролю над кордоном, а вже потім місцеві вибори. Ну і це, в принципі, логічно. Але Росія переконувала, що треба навпаки. Спочатку вибори, а потім все інше. Вибори під дулом автоматів. І на всіх міжнародних майданчиках росіяни звинувачували Україну у невиконанні Мінських угод. Так само це робили і з трибуни Верховної Ради депутати від ОПЗЖ, проросійської політичної сили, керованої кумом Путіна Віктором Медведчуком. Зокрема, Юрій Бойко, Вадим Рабінович, Нестор Шуфрич.
Їм підігравали у студіях різних ток-шоу проросійські експерти – Михайло Погребинський, Олександра Рішмедділова, Михайло Чаплига та багато інших. Всі вони запевняли, що тільки лідер ОПЗЖ Віктор Медведчук може гарантувати виконання мінських домовленостей. У самого Медведчука тоді було цілих 3 телеканали, на які можна було нести російську пропаганду українцям. Тодішня влада чомусь ніяк не реагувала, а це була могутня машина з розхитування України. І мінські угоди давали їм для цього прекрасний матеріал. Давайте спробуємо сформулювати, чому ми на це погодилися. Моя особиста думка – тиск з боку Росії і наших партнерів був шалений. Можливо, тодішня влада думала, що зараз головне зупинити вогонь, а далі вже якось спробуємо розібратися. Але питання у тому, що Росія ніколи не хотіла миру і ніколи би не пішла на справжні чесні домовленості. І ось де найбільша проблема. Мені здається, що ще одна проблема цього документу – те, що нам так і не вдалося вписати туди Росію. Там постійно згадуються окремі райони Луганської і Донецької області, де щось відбувається. І ми маємо змінювати свою конституцію, щоб надати їм більше прав. Ніби це дійсно якийсь громадянський конфлікт, хоча за всім стояла Росія. Не було би її, не було би і всього цього кровопролиття. Але тоді нам не вдалося переконати союзників у тому, що це не внутрішній конфлікт. Ну, точніше, вони все розуміли, але не хотіли псувати стосунків з Путіним. Боялися. Ну і торгували. Щоб розблокувати виконання мінських угод, тодішній міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр пропонує формулу. Коротко, суть її в тому, що український парламент вносить зміни в Конституцію, щоб надати особливий статус окремим регіонам Донбасу, тобто контрольованим російськими проксі-силами. Але цей особливий статус починає діяти не зразу. У день виборів на окупованих територіях особливий статус діє тимчасово. А після того, як ОБСЄ визнає, що вибори були вільними і об'єктивними, тобто відповідали міжнародним стандартам, особливий статус окремих районів Донеччини та Луганщини стає постійним. Виглядає як схема, що може спрацювати, принаймні колективний Захід її оцінював як робочу. Президент Порошенко під тиском західних партнерів вносить до Верховної Ради зміни до Конституції у частині децентралізації. Це і був той самий особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. В українських соцмережах здійнявся неабиякий галас. Українську владу звинувачували у бажанні легалізувати окупаційну адміністрацію. 31 серпня 2015 року, у день, коли у Верховній Раді заплановано розгляд скандальних змін до Конституції, під Радою збираються тисячі людей. Приблизно о 13-й годині депутати підтримують документ у першому читанні. І тут починається. Частина протестувальників намагається прорватися до Ради. Починаються сутички між ними та нацгвардійцями, які охороняють вхід. 21-річний боєць добровольчого батальйону «Січ» Ігор Гуменюк кидає бойову гранату РГД-5 у напрямку охорони. Загинули 4 нацгвардійців. Більше 130 людей отримали поранення. Але якби не оця жахлива трагедія, то ми б вже зараз мали Конституцію під ЛНР і ДНР. Це був би грузинсько-білоруський варіант. І ми пройшли буквально на межі. Оце була розплата за помилку під час Другого Мінська. Це довелось в такий страшний спосіб зупиняти знизу, а далі на горі почали вигадувати дипломатичні формулювання, як далі вже це все пропетлять. Через всі ці формули Штайнмаєра, через всі ці історії з... Але головне, те, про що чогось не прийнято в нас згадувати, що ми насправді кров'ю за це заплатили. Я зараз не про кров в АТО. Я зараз про те, що ми ж тоді ледь не прогнулись під ці пункти. Трагічно склалася і доля самого Гуменюка. Слідство тривало понад 8 років, і весь цей час він сидів у СІЗО. З початком повномасштабного нападу надсилав офіційні звернення направити його на фронт, але йому відмовляли, мотивуючи тим, що на ньому дуже важкі обвинувачення. 5 липня 2023 року під час чергового засідання Шевченківського суду щодо продовження тримання під вартою Гуменюк забарикадувався у туалеті і підірвав себе саморобним вибуховим пристроєм. При цьому поранення отримали кілька поліцейських.
Державне бюро розслідувань встановило, що Гуменюк 2 роки готував вибухівку просто у СІЗО. Спільники передавали йому необхідні матеріали невеликими частинами. За цим фактом підозру у службовій недбалості оголосили 5 правоохоронцям. Проте після цієї трагедії 31 серпня 2015 року спроби ухвалити будь-які зміни щодо особливого статусу окремих районів Донеччини та Луганщини припинилися. Друзі, після Мінську-2 відбулося певне замороження активних бойових дій і почалася довга позиційна війна, у якій щодня гинули люди, але лінія фронту майже не рухалася. Щороку кількість так званих сепарів, які воювали проти українських бійців, зменшувалася, а кількість військових, зброї та техніки, яку надсилала на окупований Донбас Росія, збільшувалася. Стало зрозуміло, що потрібна корінна реформа української армії. Найперше, за натівським зразком, були сформовані українські сили спецоперацій – ССО. Законом, ухваленим Верховною Радою 16 червня 2016 року, сили спецоперацій були визначені як окремий рід військ. Більше того, в 2019-му українські сили спецоперацій першими з усіх родів військ досягли сумісності з натівськими колегами. Це коли військові підрозділи використовують спільні стандарти, протоколи, техніку та комунікації, і це підвищує їх ефективність у кілька разів. Тож українські сили спецоперації першими здобули право бути залученими до операції НАТО. Чи використали ми цей час достатньо ефективно з 14 по 22 рік, щоб підготуватися вже до повномасштабної війни? В 2017 році під керівництвом начальника Генштабу Головнокомандувача Збройних сил генерала Муженка було проведено шикарну військово-стратегічну гру, яка розглянула всі варіанти можливої відкритої агресії Російської Федерації. І це було опрацьовано як на картах із практичними діями подорожу наших військ, як за ворога, так і за своїх. Це реально було. І на основі цих всіх дій було опрацьовано пропозиції до керівництва України, де чітко було вказано, що Росія все ж таки буде нападати і що треба зробити, аби цього не допустити. Сказати, що ми не були готові. В 2017 році у військового керівництва Збройних сил було чітке розуміння, що війна з такої, знаєте, як ви кажете, очагової, так, такої окопно-атошної, перейде на рівень повномасштабний. Це було розуміння достатньо більш чітке. І ті заходи, які здійснювалися там протягом 16, 17, 18, 19 років, готували армію до масштабних дій, так само, як і оборонно-промисловий комплекс України активно працював в розвитку нових зразків зброї. І якраз ще тоді ми почали і вже безпосередньо в 19-му році, в 20-му роках закінчили ракетну програму по розробці крилатої ракети «Нептун», по удосконаленню боєприпаса «Вільхаєм», який значно більшою дальністю дозволяв, чим стандартний боєприпас, який у нас був. Українські ракети «Нептун» нині відомі всьому світові. Їх почали розробляти ще у 2010 році. На розробку пішло 4 роки. У 2015-му «Нептун» показали на виставці «Зброя та безпека» у Києві. А 30 січня 2018 року «Нептун» пройшов успішні випробування. Також в 2018-му на озброєння армії державний концерн «Укроборонпром» передав протитанкові ракетні комплекси «Корсар», «Бар'єр» і «Стугна», яку можна назвати українським аналогом «Джавелінів». Це все високоточна зброя українського виробництва. Загалом за рік до військ надійшло 2,5 тисяч одиниць таких високоточних систем. Чисельність армії в 2018-му зросла до 215 тисяч військових. Приблизно половина з них були контрактники. За наступний 2016 рік контракт підписали до 67 тисяч військових. Це був наймасовіший набір на контрактну службу, бо зросла зарплатня військових. Вона залежала від звання, посади та кваліфікації. Для прикладу, мінімум для рядового – 7 тисяч гривень, для офіцера – 9 тисяч. На той момент середня зарплата по країні була 4691 гривня. Але що найважливіше – зріс престиж професії військового.
За даними Центру Разумкова, рівень довіри до ЗСУ в 2009 році був 9,7%, у 2013 – 23,5%, у 2016 – це вже 58%, далі більше – 2019 – 74% і 92,5% довіри до армії в 2022 році. У 2018-му АТО було перейменовано в Операцію Об'єднаних сил. Новий формат означав ніби перехід від антитерористичних заходів до військової операції, головна ціль якої – відновлення суверенітету України над тимчасово окупованими територіями. Цей перехід від антитерористичної операції до операції Об'єднаних сил. Чи змінила щось назва? Да, достатньо серйозно змінилося. Я скажу так, що коли старшим командувачем ООС зайшов генерал Наєв, а начальником штабу був генерал Залужний, зміна рівня підготовки і розуміння ситуації вздовж лінії бойового зіткнення відрізнялась дуже сильно. Я вже не кажу, наскільки чітко Наєв закрутив багато потужних процесів по підняттю рівня спроможності і по посиленню наших угруповань. Було змінено погляди навіть на рівень підготовки певних фахівців. Тому для мене в порівнянні 17-18 рік, коли став ООС, ситуація покращилась значно. Інша річ, що буквально весь час, аж до повномасштабного вторгнення, від політиків Західної Європи надходили сигнали про нібито недоцільність продажу Україні зброї. Бо це може спровокувати ще більшу ескалацію з боку Москви. Тому ніякого озброєння Західна Європа нам не продавала і не дарувала. Натомість Литва, Чехія та Польща ще з 2014 року продавали Україні так звані звичайні озброєння. Це кулемети, міномети, бронетранспортери, самохідні артилерійські установки і тому подібне. Наприкінці 2017 року, після довгих перемовин і дебатів, спершу Конгрес Сполучених Штатів, а тоді Держдепартамент та адміністрація президента Дональда Трампа схвалили продаж Україні летального озброєння. Як це іронічно звучить сьогодні, але першу американську зброю нам продав саме Трамп. Спершу снайперських гвинтівок, а потім протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». У квітні 2018-го перші партії американської зброї прибули в Україну. Тоді ж, у 2018-му, Україна потрапила до списку країн, яким може продавати зброю Канада. І наступного року українське Міноборони закупило гвинтівки 50-го калібру. Точна кількість невідома. Оце, власне, і все. Все інше виробляли самі. Це були артилерійські системи Богдана, згадувані вже ракетні комплекси «Нептун» та протитанкові комплекси «Стугна». Також Україна виробляла танки, бронетранспортери, безпілотники Лелека-100, стрілецьку зброю та боєприпаси. Загалом у 2018 році на оборону йшло 5% від ВВП. І це був найвищий показник серед країн Європи. Але питання в тому, що в 2019 році всі питання війни були заморожені. Так само, як і по розробкам і по дослідженням по зброї, так само, як і по ситуації на фронті. В 2019 році на президентських виборах перемагає Володимир Зеленський. Його риторика тоді була такою, що треба просто припинити стріляти, і все буде добре, настане мир. Всім нам завжди хочеться простих рішень. Просто перестати стріляти. Тоді українському суспільству здавалося, що це такий очевидний вихід із конфлікту. Майже як припинення АТО за 24 години від Петра Порошенка. От найбільша помилка, яка була допущена нашим керівництвом з 2019 року, що слово «війна» вийшло з нашого обіходу і підготовка до війни вийшла. І забути старовинне правило Риму. Пам'ятаєте, хочеш мира, готуйся до війни. А ми не готувалися до війни, і все, що нам могло б допомогти до війни готуватися, ми не робили. Послаблення певних напрямків нашого розвитку, що стосується Збройних сил і що стосується оборонно-промислового комплексу, принесло впевненість росіянам, що наступати вже можна. Згадайте, друзі, скільки людей, от хоча б у січні 2022-го, були певні, що буде широкомасштабне вторгнення. Скільки з нас були раді чути про шашлики і в них вірити.
Ми ж люди 21-го століття, яка війна? Насправді, мабуть, більшості з нас відгукувалися думки тих експертів, які казали, що Путін ніколи не розпочне велику війну, бо він, перш за все, дбає про збагачення себе та свого оточення за рахунок російського бюджету. А війна не дасть можливість красти у масштабах, в яких ці люди звикли. І як же неминучі санкції? Це ж самогубство бути агресором. Багатьом із нас здавалися логічними такі міркування. Пане Павло, ну якщо підсумувати от всі речі, про які ми з вами сьогодні поговорили, багато помилок, багато якихось речей, на які ми просто не знаємо відповіді, можемо робити припущення, чому там керівництво, діячі наші робили так чи інакше, чи не зробили того чи іншого. Але все ж таки, зараз ми стоїмо і воюємо з Росією. Тобто ми не впали, і це вже можна сприймати як перемогу. Чи можна, спираючись на це, говорити про те, що все ж таки оцей період АТО, який ми називали АТО, період операції Об'єднаних Сил, що все ж таки за цей період відбулася еволюція нашої держави. І те, що ми вистояли в 22-му році, це якраз тому, що все ж таки за той період було зроблено щось, що дозволило нам отримати цю міцність, отримати цей досвід, яким ми в подальшому скористалися. Якраз АТО дало нам це тяжко так говорити, тому що були загиблі, але воно дало народу усвідомити, що треба обстрілятися. Воно зробило нам просто, не знаю, брилянтовий, золотий запас ветеранів АТО. Без цих людей ніхто не знає, як би обернувся нам 22-й рік. Це ті, які не лише пішли воювати, це ті, які виховали ще молодь. Певні помилки були зроблені через короткозорість політичну, про яку ми говорили. Певні помилки були вимушені, коли ми були загнані в пастку військово-політичною обставиною і міжнародною кон'юнктурою. Це теж треба розуміти і не виключати. Але, зрештою, цей період, який підготувало АТО, дало нам можливість вистояти і показати світові, на відміну від періоду Кримського і навіть частини певних елементів атошного періоду, що ми будемо воювати, і світ повірив. Цей фільм ми завершуємо днем, який не забуде жоден українець – 24 лютого 2022 року. Це день, який приніс нам страшну звістку. Але також показав нам, наскільки ми сильні, коли згуртовані. День, коли росіяни зрозуміли, що вони нас теж недооцінили. Бо ми разом, і з нами велика кількість союзників. Так, не ідеальних, але реальних союзників. Нам хочеться більше. Але Німеччина практично віддала все. Польща взагалі практично спорожніла. В Данії не залишилось навіть автоматів. Війна – це найкращий час для перетворень в країні. Коли в тебе є і підтримка, і коли оголяються всі проблемні точки. Де неможливо, вона кровоточить саме і воно видно. Зараз нам всім легко казати, і ми всі думаємо, що ми всі знали, що війна буде. Але я згадую себе, Отут, до речі, і повірте, я зараз не відчуваю, знаєте, оцього задоволення, коли ти робиш отак руки в бок, а я тобі казала. От чесно, нема цього задоволення, але отут я можу сказати, що я не просто тоді знав, що це війна, вважав, що це війна буде, а я про це всюди кричав, на всіх там медіа, до яких міг достукатися, блоги мої можна того часу підняти, де я не просто казав, що вона буде, а ще й просто на своєму низовому рівні давав поради, що нам всім робити, коли це почнеться. Все, що міг зробити рядовий громадянин по підготовці до цієї війни, особисто я зробив. І так само мої побратими з Айдара. Але, до речі, перша ніч, яка дуже багато вирішувала в долі Києва, значною мірою якраз її закрили, зокрема, мої побратими з Айдару. І в той самий день якраз загинув позивний Демон, один саме з моїх кращих бійців, хто воював під моєю командою в 14-му. Він разом з дружиною, вони обоє загинули на дамбі під Вишгородом. І можу точно сказати, що регулярних частин на той момент там не було. А саме отак по телефонах з'їжджались групи добровольців з 14-го року, особливо в кого була своя прихована зброя, вибачте, нелегальна, і цією нелегальною зброєю тоді рятували Київ.
Бачите, ви коли ще розказували про 2014 рік, як все це починалось, і як ви от по телефону виїжджали там в Одесу, в Маріуполь, на інші напрямки. Ну, дійсно, знаєте, складається враження, і мені здається, що так воно і є, що в такі критичні моменти звичайні люди просто, знаєте, як своїми руками тримають ті шматки країни, які можуть відвалитися. І це показник, що, значить, наша країна дійсно потрібна нашому народу. От, власне, ми в такі моменти, власне, бачимо, це, як кажуть росіяни, штучне утворення, чи це реально жива країна, за яку готові помирати. Друзі, важко тут щось додати. Ось така реальна історія.